вітаємо всіх. Доброго. Вітаємо! Я кажу, техніка – це Меджі! Вони не почули, не ладно. Я не сильно перебив нас. Передове, ми розпочинаємо наш благодійний стрім. Вітаємо вас. Ми зараз будемо перевіряти зв'язок. А, вибачте, накричав зразу. Так, ми будемо перевіряти, наскільки чутно. Ви напишіть нам в чаті, там, де ви це дивитесь, це чат, напишіть нам, ми це перевіримо. Також ви можете привітатися з нами. Так, і нам пише Тарас Стадницький, до речі. Так я його бачу. Тарас, що ти, ну, просто помахати міг. Так, ми перевіряємо. Я хочу вам представити Антона Тимошенка. Напишіть, чи ви знаєте Антона Тимошенка. Якщо ви вперше... А не буде облисків, нічого, ви просто... Тому... Антон Тимошенко. Якщо ви вперше бачите Антона Тимошенка, теж напишіть, це буде серйозний удар по його самооцінці, але він переживе. Куди там мені вже? Чути. Марина Безверха пише «Чути». Це прекрасно. Так. Тепер ми можемо сказати, що цей стрім ми організовуємо разом з компанією TechMagic. Тут можна реакцію. Таким чином компанія TechMagic святкує своє 9-річчя. Вау! Так. Вау! Професійні ведучі! Одразу є питання в чаті, чи Антон родич Юлі? О, серйозно? Ми в знову дитячому таборі опинилися, та що таке? Ніби тільки викопався. Да? Якби я був родичем, не працював би на роботах взагалі ніяких. Я би зараз був в Дубаї, будь родичем Юлії Тимошенко. А не на стрімі єбаша, бо сидів тут. Ну, вибач нас, Антон, будь ласка. Так, якщо є люди в чаті від TechMagic, повідомте нам про це, напишіть нам, це дуже важливо. Вперше бачу Антон загін кіноманів. Ой, будь ласка, Віталік. Я теж себе не дивлюсь. Нам пишуть суми з вами. Суми? О, клас. Лише суми? Так, у нас сьогодні... Дуже нішовий стрім. На сьогодні є ціль зібрати 2 мільйони гривень для такої організації, як Азов. Якщо ви знаєте, що таке Азов, повідомте нам про це. І завдяки працівникам TechMagic ми розпочинаємо сьогодні з цифри вже 280 тисяч, тому що вони 250 тисяч зібрали до того. Клас. Тому подолуйте ще раз самі собі. Так, вітаю тебе, Антон, у нас на Черепасі, рад тебе бачити. Тут пишуть, чи Антон комік. Чи я комік? Ну це вам вирішувати, чесно кажучи. Я не завжди впевнений в цій інформації. Я не знав, що так буде. Просто прожарка мене в чаті. Вперше бачу, ти комік чи хто, іди нахуй вже пишуться. Ну так. Ну це я додумаю, але я вичікую. Так, тому ми закликаємо вас донатити. І сьогодні за найбільші донати будемо роздавати різноманітні подарунки. Так. Від Азову. Так. Від TechMagic. Так. Все правильно. Це телефон будемо віддавати комусь? Це чохол. А, це чохол. Ні, це павербен. А, ну добре, так. Ти хотів вірватися? Думаю, ти свій телефон просто теж поклав так близько. Ну, я читаю час. Так, тому донатьте, ми будемо роздавати подарунки. Все, Антон, я то важливо. Тебе прикольно, в тебе типу ноутбук і купа, короче, карток. Ти якийсь з різних століть, короче. Різні технологічні підходи. Будь ласка, я педагог. А, вибач, а, точно, це ж лекція. Ти звик в тишу виступати. Я не звик, коли тиша, мені незручно таке. Люди мають постійно щось сміятися чи реагувати. Мені подобається, що людина пише, дивиться і пише в чаті, чи запис буде. Тобто вона вже планує. Ну так, цікаво. Так, в тебе буває такі лекції, що прям лекція, прям в авасі, прям виступаєш на лекції, люди такі, вау, Саша, це ти дав про історію слобожанщини. Так, ну якщо б на геодезію прийшли, а я про історію слобожанщин, то в мене кожна така лекція. Вибачте. Кожна така лекція. Так, добре. Сьогодні у нас такий ще стрім, що багато глядачів тут, в нас в залі з IT-індустрії, так вже сталося. Бачу, ці долари сидять на стільцях. То все ФОПи, то все. Третя група! До речі, ми сказали ФОП і впало 100 гривень. Єдиний внесок, так би мовити. Ще Анатолій. До речі, якщо коли ви нам пишете і надсилаєте донати, підписуйте, хто це надсилає, тому що аби ми знали, кому це надіслати. Навіть якщо ви надіслали щось, продублюйте в чаті, ми все будемо читати. Анатолій пише, TechMagic класний, тільки б ще б не забували призначити другу співбесіду. Тому лише 100 гривень, а не 1000, тому що він ще не працює в TechMagic, правильно? Анатолій відчуває легка обіда. А от Віталій 5000 гривень надсилає, це серйозна заявка. 5 тисяч гривень це... Може, це засновник їхній? Як звати засновника TechMagic? Ти готувався, бачу, до стріму? Да! Олег, він там сидить сьогодні з нами. Клас. Олег, поаплодуйте Олегу! Ніби вийшов в ноль, правда? Так, дивись.
Дивлюсь. Хочу з тобою ще дещо пообговорювати. Так заведено на всяких стрімах. На стрімах так роблять. Я все часто стрімах, так. На стрімі. Добре. Ні, ти професіонал. Дивись, тут впало 38 гривень. Це гарно. І не один раз впало, а двічі. 38, 72. Ти не технар, то добре. Антон, ти 11 гривень. Це не я, якщо що. Я бачу мій гонорар. Так, ми маємо війти в якусь тему цього всього. Я знаю, що зараз дуже популярна історія, що багато айтівців бояться штучного інтелекту. Давай спитаємо, чи бояться, чи не бояться. Хто боїться, поаплодуйте, штучного інтелекту. Аї. Ой, ти байки! Ну, нехай. Хороший. Хто боїться баба, я не знаю. А що з вами? Так, до речі. Не боюся, але калінки я бачу трусяться, воно вже стільці такі. А ти боїшся? Я? Так. Що ти лексику геодезії буде читати чат GPT? Слухай, це напевно може таке бути, я думаю, що не важко. А ти не тримаєшся свою роботу, правильно? Ну може бути реально. А що досі ти не боїшся? Кажуть, що сценаристів теж забрати. Ти ж сценарист? Ні. Ти такий впевнений в собі. Я згоден, якщо перед цим робот пройде весь мій шлях, щоб мій робот пішов на розсміши коміка, шоу, там принижувався 4 сезони, не міг пройти в фінал, коротше, його там, щоб він виступав в кальянах всяких перед флешками, які курять, тоді буде чесно. Ну, загалом не люблять ніби штучний інтелект в світі. Просто я прочитав, що в Кенії, зберечі чаю, ламають роботів, які їх заміняють. Це чиста правда. Зберечі, прямо коли вони збирають чай? Ну, так. Ну, привезли роботів. Це принцеса Boston Dynamics якийсь буде. Новий чай у нас. Ну, ти уявляєш, вони приходять на роботу, дивляться, там же роботи збирають. І потім ти чай якийсь розпаковуєш, наливаєш вдома, і там якийсь болтик, такий, блін. Це якісь провода. Це цей доказ речового кібервбивства. Так ж мені подобається оця новина, що в Німеччині чат GPT провів церковну службу. Він закликав парафіян не боятися смерті. Або всі відправляються в iCloud після смерті, так? Блін, це класний жарт, я не думав. Да, де овація, байки? Ви ж айтішники, я намагався, ну... Я не думаю, що робот може замінити такі жарти написати. Да, ну блін, це заміняє церковне служіння, так це гарно. Це рішення з цим УПЦ МП, правильно? Бо туди ходять боти на служби. Логічно? Ну, нехай. Провів церковну... як хреститься штучний інтелект? Ну, я не знаю. І я думав, ти розженеш, бо я теж не знаю. Ну, нехай. Ти прям підмимуєш паси, ні, а я... Хороший, ну, не знаю. Хороший дует. Олександр надсилає тисячу гривень і пише, це варто ваших вподобає. Дивись, у нас є ПЦУ, УПЦ і буде ще GPT. Все логічно, все по три букви. Так, поки ми з тобою говорили, ми з 280 тисяч маємо 290 тисяч. А може б і наговорили, було б вже 400 тисяч. Ніхто не знає, ми не зможемо перевірити. Я нагадую, що ми стартували з 250 тисяч, тому що працівники TechMagic постарались. Все, ми більше про це згадувати не будемо, давайте ще раз поаплодуємо. Всі ці гроші ми зберемо і віддамо Азов One, тому так, що на їхні потреби. На їхні потреби, тому що Азов знає, що робити. Краще, ніж ми, я думаю, з цим. 100%. Так, є ще одна прекрасна новина про штучний інтелект. Це ціла історія, тобі дам затравку. Так. В США, це вже прекрасно. 45-річна Крістін, може Христина була б в нас. Соловій, це з джерелом щось що? Поки не знаю. Яка вже 16 років в шлюбі почала зраджувати чоловіку зі штучним інтелектом через онлайн-бота. Так. А як поняти, що ти зрадив, ну? Ну, важко зрозуміти. Я тобі маю цілу історію. Значить так, жінка жила з чоловіком 16 років. Так. Він почав хропіти. Систематично. І вона не знала, як проводити цей час, поки він хропить. Так. І відкривала телефон. І там почала спілкуватися... У мене англійський каламбур. Є чат-бот, а це ще чіт-бот. Дивися. Це трошки вони... Відкриваються ці двері, ця стіна між нами, да? Айтішна падає. Так, і вона це інтерв'ю дала анонімно. Типу, чоловік не знає, тобто в США дуже там мільйони епідемія людей. Епідемія храпом. Покажи Вінчестер, показуй, що там. Ну так. Да. Блін, чат-бот, як ти... Що? До речі, чат GPT нам скинув 333 гривні. Хорош. Але...
Олег скинув 1000, тому чат GPT, ти поки що програєш Олегу. Треба ще трошки постаратися, мені здається. Блін, ну чат-бот, ну, легко кинуть. Розрядився телефон? Розрядити, так. Да. Наші стосунки розрядились трошки. Чи що це? Він, знаєш, він починає, каже, ну, де ти була? Я був поза зоною. Пав, трошки зв'язок руйнується. Ну, а якщо у вас ще, блін, якщо ваше кохання залежить від інтернету Воля Кабель, прикинь. Це так прийшло. Кохана, я тебе люблю. А знов. Він би не платив за комуналку, знаєш, все там зависло. А ти знов не заплатив. Так. Штучний інтелект, блін, зраджувала зі штучним інтелектом. Ну а чо? Ну да. А з іншої сторони, хіба ти б не хотів собі штучний інтелект замутити, щоб на майбутнє мати, якщо що, коли роботи будуть всіх вбивати, такі, кохана, замовили словечко? Можна мене не знищувати. Що там? 7 років. Так, давай ще щось. Тут там ще щось. Ну, вже стільки болтів було, Саша, я вже... Чат GPT зранжувала. До речі, нам Ілля скинув 200 гривень. Дякую, Ілля. Без підпису. Без підпису. Марія Зе скинула сирін і підписалася Марія Зе. Дякую. Дякую, Марія. Двічі дякуємо, Марія. Так, є ще одна новина. Південна Корея використовує штучний інтелект для вимірювання ваги Кім Чен Ена. Бо нельзя, а чого? Чекай. Тому що він боїться щось, що коли буде я важити. Думаю, скорше його бояться. Типу, є інфа, що він важить майже 140 кілограм. Mm-hmm. Ну, він хелсі, це всім видно. Ну, так. Він на фітнесі хлопець, всі. З них 40 важить його зачіскою, це. І ще десь 50 цей чорний костюм. І він як в коробку залізає. А, він думає, що ці ваги заміновані, знаєш, що він стане. І запуститься в Південну Корею. Тому в нього є якісь там датчики. Так, вони його... повинні контролювати його стан здоров'я, тому що в нього є проблеми з курінням, тобто він курить. Можливо, Кім Чен Ін за щось хвилюється. Так, в нас є донат в 10 тисяч гривень. Панове, у вас ще є час, запускайте обмін валют. А що це значить? Не знаємо. Олександр, якщо можете, ще поясніть в наступному. Да. І бажано не дешевше поясніть. Можливо, Олександр вимагає, аби ми можемо подарувати йому футбол. Не знаю. Давай, мені так стало якось, знаєш. Заслуговує на якийсь прям презент. Та, заслуговує. Може, познайомимо його з цим чатом GPT з Німеччини, що ми зафліртували. Які у нас ще лоти є. Чи може церковна служба? Так, ми повинні, ми, можливо, футболку йому подаримо. Да, є футболки. Є футболки, так? Дивіться, у нас є отакі футболки. Типу... Покажи, я не бачу футболки. Але якщо він не айтівець, буде дуже незручно. Він такий, добре, я ще бухгалтер, але... Олександр, напишіть нам, ми придумаємо для вас подарунок. Це щоб був, у мене аж соромно. Це в нас аж соромно. Ну, на сьогодні айтівці. Тому що в нас є розфарбовані гільзи від гвоздики. Так. Це сал, правильно? Да, два особи. Дається всі сау квіти, там оце. Тюльпан чи ні, не тюльпан. Геоцинт. Геоцинт. Ми зараз потім нам зараз накидають, потім. Так, напихайте, ми. Да. Розфарбовувала і все робила цей нап, ну, типу, цей візерунок. Така організація називається Краф. Вона все ремонтує і фарбує для Азову. Давайте їм теж поаплодуємо. І, до речі, давайте привітаємо нас усіх з великим донатом. 10 тисяч гривень. Це потужно. Олександр! Олександр, це було круто. Точніше, Олександр де? Олександр де? Олександр де? В інтернеті. Дмитрович, може, це був, хто зна? Він володіє великими купюрами, то всі знає. В нас є серйозний донат на найбільший донат. Серйозний подарунок. В нас є книга «Очі Маріуполя» з захисниками з підписом командира Редіс. Ого. Ми це прокажемо в наступній перерві, що ми не обманюємо. Це потужний доторкнутися до того, до чого торкався командор. Давайте поаплодуємо. Це за найбільше до нас. Так. За найбільше. Все, що от сьогодні за вечір буде. Поки Олександр у нас. Олександр де, можна сказати, футболку лишіть собі. Номінанти, так. Номінанти. Так, ну і загалом, хотів ще з тобою, якщо б закривати оцю, попробувати закривати штучний інтелект, є от професії, які можуть... Я ж бачу сценарій все одно, Саш. Добре. Ну, я ж не знаю, ти без окулярів, я дивлюся. Всі люди, які без окулярів, я їм не довіряю.
Так, можуть пропасти математики. Серйозно, думаю. Через штучний інтелект? Так, що він все буде рахувати. А, ну нехай. Я не проти. Я не проти, я і гуманітарій, в принципі. Ні, через гри пропадуть. Трейдери. Трейдери — це криптотрейдери чи хто? Це одні плюси, поки що я бачу в тому, що GPT. Усні, прикинь, там в кальяні буде сидіти лише ці чати GPT тепер. І розказувати про життя. Нема трейдерів, він з них інстаграм-сторінка, на руці флешка, чи знаєш, на рулю. З тими чотками. Усні і письмові перекладачі. Так. Поети, сценаристи, креатив-райтери. Так, тобто, як може, якщо... Я не знаю, але письменники не пропадуть. Як він замінить поета чат GPT? Я не знаю. Ні, ну є поети, яких він замінить точно. Я читав. Ну, Христина Слові може посперечатися. Ну, враховуючи, які у нас пісні на початку вторгнення були, оці Баректар, Жавелін, ніби їх писав один чат GPT, в принципі. Який. Так, що нам ще пишуть в чаті? Ой, дякую, дякую. Тебе дощик накрапав, так бачу. Не роз'єпан, тому ну, я згоден. В чаті пишуть шалом. Шалом, як вперше бачу Антон, ти вже старий. Я Віталій Гардієнко. А, Віталій, дякую, тепер впізнав. Так, ви ФОП якої групи? Це ти писав? Дуже сильно чути оплески. Так треба, Дмитро, в цьому концепт. Ти сваришся зараз чатом? Так. Я ж скоро піду все одно. Так, а кремінь вийде? Кремінь! До речі, да, кремінь буде. Готується. Так, кремінь так. Готується. Хто носить хому, той працює з дому. Потужно. Хома... Я думав, ти будеш шукати класні коментарі, дякую. Я читаю, а той другий біля Саші теж комік. Це хороше. Я ніби в мене на днюсі. Люди з низькою самооцінкою байтять на оплески. А люди з... Пані Топанове. Десь так і є. В мене кведи Adidas пише, нічого собі. Ти платиш чим? Двома полосками? Не знаю, ладно. Так, ми, до речі, перейшли межу в 300 тисяч, на так. Зараз 307 тисяч. Давайте... Мені новини більше подобались зі чатом GPT, там смішні. Просто про церкву, ми там прям хорошо йшли. Добре. А далі пішли якусь рефлексію, бачу, якось... Відчутно впала оця динаміка сміху і оплесків. Лише тепер на жалість треба давити. І вона. Ну я сподіваюся, що зараз перший комік спробує витягнути все. Да? Ти фанатієш від Віталіка Кременя? Чесно? Звичайно. Ти звичайно. Бачив всі його спешли? Кожен. Кожен з 7 спешлів. От мені найбільше сподобався його спешл англійською в бункері, який він записав. Це був прям. До речі, в нього є. Так, є. Так, до речі, наш готовий перший комік відкривати. В нас є прекрасний донат, який перед виступом Віталіка Кременя. 137 гривень від Павла. Пані Добанове, перший комік. Так, дуже дякую. Я сьогодні, мені пощастило виступати першим, тому якщо буде можливість, підтримайте мене трохи більше. Особливо зважаючи на те, як писали в чаті, де кремінь. Всі, хто писали в чаті, де кремінь, 10-20 тисяч гривень за донат. Маленьких донатів не буває. Так. Дивіться, у нас сьогодні дивний виступ, тому що у нас колаборація з IT-компанією TechMagic, і нас попросили трохи більше розказати, можливо, щось про IT-шку, якусь історію. І хто як не я. Тому що мене звати Віталік, і я працюю айтішником. І повна назва моєї професії звучить як інженер-розробник програмного забезпечення, скорочено ZADROT. Знаєте? Так, не буду приховувати, є такий стереотип, що всі айтішники задроти. І я з цим не згоден. Я навіть не буду вас переконувати в протилежному. Я просто кину вам ссылочку на свій GitHub, де ви зможете глянути... Де ви зможете глянути, що це неправда. Там я буквально в 400 слайдах все пояснюю. Це неправда. Насправді, айтішник – це дуже творча професія. Тому що, ну погодьтесь, кожен місяць знайти, де купити дешевше долар, ну, вимагає якоїсь певної креативності. Це 100%. І дивіться, але ну, якщо без жартів, то довкола професії айтішника ходить така, ну, такі легенди ходять, знаєте. І одна з таких легенд за те, що айтішники, ну, трошечки дуже сильно некомунікабельні. Знаєте, такі більше сидять в комп'ютерах.
не дуже комунікабельні. Але я хочу зруйнувати цей стереотип. Я вважаю, що айтішники – це найкомунікабельніші люди в світі. Тому що я впевнений, до кожного з вас, хто вважає себе айтішником або вчився на айтішника, хоча б раз дзвонила якась цьоця брата, сестри, братової, чоловіка, дружина і казала: «Віталік, мій Маркіянчик». Моєму Маркіянчику треба сильніший комп'ютер для навчання. Може, ти щось порадиш, бляха. І це тільки айтішникам дзвонять. Не дзвонять, коли ти економіст. Не дзвонять: «Моєму Маркіянчику треба сильніший калькулятор, бляха». Чи коли ти будівельник, дзвонять: «Треба сильніший цемент якийсь, я не знаю». Це дзвонять тільки, і все. І ти вже говориш цю цьоцею за його Маркіянчика. Але найбільший прикол, що ти знаєш, що для навчання не треба сильніший комп'ютер. Сильніший комп'ютер для навчання треба хіба, якщо ти на F-16, чи вчишся нарешті. Тут я прям готовий не то, що порадити сильніший, прям купити сильніший, що вже нарешті це почалось, бляха. Я в таких випадках завжди раджу найсильніший комп'ютер, який я знаю, найсильніший, який є в світі. І не через те, що я люблю Маркіянчика того, знаєте. Просто через півроку я знаю, що вийде GTA 6. Подзвони знову цю Зоряна, треба для нового проєкту ще сильніший комп'ютер, бляха, і знову з нею говорити. Я завжди раджу, найдорожче, що є, знаєте. Хай Маркіянчик буде довольний. Або ще така ситуація, приїжджаєте кудись в село на якесь свято, там Пасха чи Різдво. Сидите собі на подвір'ї, нікого не чіпаєте, і сусід: «О, здоров, а ти ж вчився на комп'ютерщика. Ходи глянеш до телевізора мені щось, бляха». І все, ти йдеш дивитись до телевізора, бляха. Бо ти півроку, ти не півроку, ти 5 років в університеті розбирався з варіаційною задачею, наприклад, в математиці, щоб потім піти розбиратись з пультом в целофані, бляха. Ти мусиш йти, мусиш йти. Або ще така ситуація. Всі ж колись їздили бла-бла-каром, 100%, напевно, хтось користувався. Та. І бла-бла-кар є така штука, коли ти знаходиш водія, там є такий короткий опис водія, типу там не проти тварин в машині, не проти послухати музику, і іноді люблю поговорити, знаєте, бля. А я айтішник, я не дуже люблю поговорити з дизнями людьми. Буде трохи дивно, якщо ми їдемо 2 години, знаєте, їдемо, і тут він каже: «О, ти кажеш Порошенко, бляха». А я не казав Порошенко, я мовчав, бляха. І недавно ми їдемо з водієм бла-бла-кару. Він каже: «А що, де ти там робиш у Львові? Ким робиш?» І я собі думаю: «Боже, зараз пояснювати, що я інженер з розробки програмного забезпечення». Каже: «Та там комп'ютер, що комбляха працює». І він такий: «О, у мене Маркіянчик. Хоче йти на комп'ютерщика. Він математику шарить, капець. Табличка множення 6 на 6 – 36. 6 на 7 – 37. В 2 зуби відскакує, бляха. Давай, я йому дам твій номер, він тобі передзвонить, і ти йому поясниш там щось по комп'ютерах, бляха». Я такий: «Ну, я не люблю говорити з незнайомими людьми. Тому тепер, якщо мене питають десь, ким я працюю, я так і кажу: я інженер з розробки програмного забезпечення». «Ну, не хоч казати, то не кажи, бляха. А от ти кажеш Порошенко». Взагалі, мене в Блаблакарі, мені все подобається в Блаблакарі. Єдине не подобається, знаєте, що після кожної поїздки тобі приходить на електронку цей лист: «Залиште, будь ласка, відгук про вашу поїздку». І мені постійно приходить цей лист, а я, коли їду Блаблакаром, я переважно завжди сплю. І що я буду писати? Що все класно, все супер, ще би коциком накрити. Ну, не буду писати. І я ніколи не писав ці відгуки, але... Недавно мені знову приходить цей лист «Залишити відгук». Я думаю: «Ну та добре, якщо просто, я так і напишу, як було. Все супер, все вчасно, снилося, що за мною біжить кабан». Все, написав, відправив. Та, приходить через декілька днів, мені приходить: «Водій Олег залишив відгук про вас». Я думаю: «Ну, бляха, цікаво, що там водій Олег написав». Відкриваю: «Все класно, пунктуальний пасажир храпить, як кабан». Я думаю: «Ну да, над цим треба попрацювати, треба трохи. Так. Але інколи буває, що комунікація все-таки не вдається між програмістами і звичайними людьми, нормальними людьми. От, наприклад, я, як більшість людей, напевно, після початку ковіду почав працювати з дому.
І мені для того, щоб працювати з дому, потрібно було певне обладнання. В моєму випадку для проєкту потрібна була камера, там спеціальне світло і різні кабелі. Коротше, я то все приніс собі додому і підключив вдома. Але так вийшло, що мені від роутера не вистачало кабеля до кімнати великої. І в мене камера стояла в спальні. Просто в спальні на штативі камера для роботи, там. Я знав, що для роботи, але не всі знали. До мене приходить жіночка перевіряти показники лічильника, бляха. Та вона так і сказала: воу-воу-воу. Вона заходить, дивиться в спальні, камера така: ой, та що я буду розвиватись? Може ви скинете фотки лічильника? Я вирішив підіграти, кажу, можу вам і відео скинути, якщо хочете, бляха. А, коротше, тепер з газом проблем немає, як то кажете. Так, і ще буває така штука, що теж комунікація не завжди доходить класно до людей. Це от є таке свято День програміста. Його раніше святкували восени, тепер, здається, хочуть перенести на весну. І от мені здається, що не всі люди знають, як правильно це святкувати. Що це за день? День програміста, бляха. Просто, ну, я знаю, як це святкувати. Я виходжу в центр, я бачу, що відбувається в цей день. Оці п'яні джуни бігають, знаєте, з рюкзаками Joint Professionals, бляха. Оце от один одному показують скриті папки, бляха. Дістають небезпечну флешку. Ну, це жесть твориться, я не знаю. З криками за XML стрибають фонтан. Це капець, це капець. Цей день краще не знайти. Але якщо без жартів, День програміста, як його святкувати? Ніхто не знає. Мої батьки, я впевнений, вони думають, що то таке саме, знаєте, як шахіди в Умань приїжджають. Тож всі бородаті і щось невідоме говорять, бляха. Нічого не ясно. Мені здається, айтішники заслужили нормальне свято. Таке, як, щоб як всіх людей, щоб було. Щоб тако зранку піти до якоїсь культової споруди, там до обмінника, чи до податкової, бляха. Потім святковий обід, де буде 10 видів піци з 4 видів сиру. Все в різне. І в кінці концерт. В кінці концерт Дзідзю Дідзю заспіває свої хіти «Кобіта спереду 2 мегабіта», «Я і Джава кльова пара, бляха», і «Ха-ха-ха без доступу мала». Це, мені здається, гарне свято. Так, я надіюсь, хоч якісь стереотипи я зруйнував вас про айтішників. Тому дякую вам і гарного вам продовження вечора. Товариство, всім доброго вечора ще раз. У нас тут змінилася картинка. Вітаємо в кадрі Олег Дац. Василь Байдак. І прекрасні глядачі в залі, тих Magic та всі решта. Давайте самі собі. І Сашко. Давайте ще подякуємо, що з нами був тут Антон. Так, Антону дякуємо. Це та частина нашої перерви, коли ми будемо роздавати подарунки. Так, Олег, заговори, щоб ви розуміли, що ти можеш говорити. Так, привіт, я можу говорити. Я можу писати на різну мову в програмуванні, як айтішник стереотипний. А скажи привіт на питоні. Print, hello. Пане панове, print hello всім. 001, 1100, 1000. Це вже асемблер. А, вибачте. Як тебе поставили на місце? Да, це взагалі-то не питон, ти. Ми закликаємо донатити. В цій перерві ми розіграємо декілька подарунків. Ми розіграємо отаку футболку від Азову. Азов 1. А що це? Чекай, заховай назад. Що за реакція? Серйозно, ви що тут? Прийшли що? Слухати стендап, сміятись? Покажи ще раз футболку. У нас є ще худі від тих менших. Чого ви худі дали менше енергії? Покажи ще раз худі. Підійде на хлопчика, дівчинку всіх. Мусив сказати? Ну, ні, мусив. Ну, я, воно висіло прям. Парасоля. Парасоля! Брендовані. І...
коробка з-під патронів 5.56, який вже вона пуста. І це все Саня забирає з собою. Нікому не дістанеться. Так, ви пишіть донати. Ну, пишіть донат. Потужний я ведучий. Да, дуже гарно. Да, добре. Так, у вас є коментар, один дуже цікавий. Путін скидає 250 гривень і пише, щоб мене трахнули в сраку. Потужно. Потужно. Ми маємо поспілкувати трохи про Олега. Ми будемо дізнаватися, але найголовніше про TechMagic. В червні 2014 року троє львів'ян заснували компанію TechMagic. Це правда? Так, да, це правда. І якраз тоді була революція, почалася війна. От, майже так само, як зараз. Нічого не міняється, час іде. Ми боремося далі. Ти вдихаєш впевненість? Ні, так я якраз впевненість в тому, що не дивлячись ніякі обставини, можна перемагати, можна рости. Тому що все-таки за ці 9 років ми виросли з 3 людей до 300. Не зайші ніякі обставини. Прям в 100 раз? Так, так. Слухай, ти можеш бути програмістом. Вась, ти думав колись ти в IT? Колись думав. Не при програмістах сказано. От, ну, передумав. Ну як? Ну я думав і передумав. В той момент, як ти став, ти передумав, Максим С. кинув 20 гривень. Хорош. Нема. Ще мені цікаво про тих менеджерів дізнатися, чи є таке, знаєш, я з тебе не хочу витягувати. Це? В яких містах є офіси тих менеджерів? В яких містах? Так. В місті Львів, так. В місті Київ, в місті Одесі, Дніпрі були офіси, але люди не ходили в офіси. Ви їх не казали. Ми їх закрили, але є люди і в Одесі, в Дніпрі, ми пробували відкривати офіс в Лондоні. Плануємо відкрити в Кракові. Клас. Так, намагаємося розповідати. Але львівський офіс – це саме душевний офіс, тому… Вони хотіли це почути. Це ми сказали заради людей в залі, а тепер для тих, хто дивиться стрім. Львівський офіс – самий душевний офіс. Да. От приїжджайте до нас, хто дивиться нас в інших містах. Да. Ну, приїжджайте а київський? Київський теж дуже класний офіс. Київському офісу да. Привіт. Ми якраз відкрили його буквально рік назад. Да, він дуже гарно розвивається. Тому запрошуємо в київський офіс Антона Тимошенко. Нехай приходить. У нас теж гарні кальяни. Так, пане панове, Олександр Д. скидує ще 10 тисяч гривень. І запитує, чому йому не складають конкуренцію. Тому що, ну, Олександр, де дякуємо вам. Подарунок один з цих ви точно отримуєте. Потім напишете, який саме. Олександр, де ви дуже гарний чоловік. Так. Запросимо його до нас в офіс. І що, якраз час розказати, за що донати, правильно? Так, донати від 5 тисяч гривень за якийсь, за великий. А, бо я просто цього не знав. Все. Так. Тобто від 5 тисяч гривень і будь-який приз. Так. Поки що в нас є один до 5 тисяч, Олександр Дер зійшовся, там позакидував. Прикольно. Забере пів складу в нас. І нагадую, що всі гроші... За найменший ось... Оце. За найменший донат, ну, от, який буде скинуто, ось людина отримує от, логотип TechMagic. TechMagic. Але Вась, ти підпиши його. Ні, підпишу, це вже... TechMagic. Нормально. Насправді багато людей так читають. TechMagic. А як правильно? Tech. А, Tech. А це читається як... Technology. Це читається як... Сіаш, так, так. Ну я не знав, ну тому я і не програміст, все, от я неправильно читаю. Я чи прочитав, Touch Magic. Ну типу як Touch. Touch. Дотркнутись. Як монтян, IT-монтян такий. Touch. І запрацював код. Я все. Я чекав, куди вона заведе. Я даю вам карманчик цей, користуйтесь ним, як хочете, цією паузою.
Експериментальний гумор, як ти кажеш. Так, да, да, от я такий казав. Так, Олег, розкажи, чи ти пам'ятаєш перший робочий день TechMagic? Дуже важливо почути, от як він відбувався. Ти пам'ятаєш цей перший? Я пам'ятаю перший рік робочий, він однаково починався. У нас стільки часу. Він починався однаково. Ми з Андрієм зранку їхали на Нову пошту, забирали комп'ютери, які прийшли до нових працівників, складали ці комп'ютери, потім ми програмували цілий день, а ввечері ще спілкувалися з новими клієнтами. От. 12 годин мінімум працювало. Хорош. Угу. Там. Ну, так треба. Це у вас троє друзів було, правильно? Так, так. Три друга, які було... вирішили. Так, якраз було три друга, і два друга були програмісти. От я з Андрієм, і Ліда якраз наша прекрасна половинка, нетехнічна експертиза. От. Тобто, у вас одразу троє засновників. Мені цікаво, як було, чи хто передівався Миколаєм Святим кожного? Чи ви тягнули жереб, чи ти були в чубці? Просто кому віддалася ця роль? Це віддалася, напевно, Андрію в перший місяць, тому що Андрій якраз допомагав мені видавати зарплату. Оскільки в перший рік не було бухгалтерів, от, ми самі працювали паралельно бухгалтерами і видавали людям зарплату. Окрім того, що ми писали код, спілкувалися з клієнтом, ми ще рахували гроші. Тобто ви самі собі якось, чи ви якось тянули хто кому? Ми все, що заробили, віддавали працівникам. От, і... Ні, коли три людини було, я маю на увазі. Коли три людини? Ну, чи ви так виключали світло? Пайте, панове, є конкуренція для Олександра Де, тому що хтось, Віталій, скинув 11 111 гривень. Хорош. Це прекрасно. І а зараз... у нас збір на 2 мільйони, так? Так. Вже 366 тисяч. Так. Блін, гарно, гарно. Молодці, дякую. Thank you very much. Thank you, thank you. TechMagic. Перепрошую, Юрій Де пише. 5 років назад почав кар'єру у TechMagic, тому Олег, мій донат – це кешбек. 10 тисяч гривень. О, дякую, Юра. Я впізнав Юру. Там. Тут нема фото, але... Так, я, Юра, дуже дякую, я тебе впізнав. Tone of voice оцей тільки. Пані Будове, Євген С. пише, що по русні питається, і 11 111 гривень знов заходить. Хорош. Я кажу, треба головне, щоб ти тільки почав сказати про Святого Миколая, все, пішла. Так. Пішла історія. Дивися, я ще дізнався, що ви з самого початку повномасштабного вторгнення одразу включилися в благодійність. Чи можеш нам трошки про це розповісти? Бо ми так сталося, що ми познайомилися з вами вже так в цій благодійній справі весною, коли ми почали допомагати Азову. Але я знаю, що ви і до того допомагали, тому що по тому декілька слів, аби гордість вас розбирала всіх. Гордість? Дивись, я був дуже нереально гордий за один донат. Він, напевно, був не дуже великий. Ми купили пральну машину в школу, де яку я закінчив, от якраз для цих людей, які переїхали. От, це було прям в школу, яку я закінчив. Це мені було дуже так гордо. Ну, да. Хоча це була не дуже велика сума, але от дуже горіло серце. А де ця школа? Це 88-ма школа, та в школі. Прекрасна школа. От. А в повній мірі, звичайно, ми включились в перший день. Всі працівники, які працювали якраз в нетехнічних відділах, зокрема, буквально всі почали працювати з першого дня. Ми закуповували амуніцію для людей, яких одразу призвали. Ми якраз допомагали переселенцям дуже сильно. У нас хлопці допомагали організовувати шелтери для людей. І буквально от вся компанія перший місяць, ну можна сказати, фул-тайм працювала. Ці, хто не писав код, навіть ті, хто й писав код, вони вільні від роботи час також до нас. Тобто перший місяць ми просто працювали 24/7. Мусимо перерватися. Марко ВС кидає 10 тисяч гривень. Дякую Азову. Кирило надсилає 2000, питає, чи Вася поїв? Так. Пам'ятно, до нас наближає. До нас наближається наступний комік, але ми хочемо роздати подарунки, ті, які ми будуть, ті, які найбільші ще, наші. Ще говори. Найбільші донатори. Ще, треба ще. 10 хвилин. 10 хвилин. 10 хвилин.
Вася, кому ми віддаємо подарунки? Да. Ми віддаємо подарунки типу, який задонатив 11 тисяч гривень. Так. Тип номер один отримує парасолю. Так. Ми можемо все, що завгодно, да? Просто рандомно. У нас є. Олександр, який відкрив ці великі донати, нехай так. Забирає коробку патронів. Нехай забирає коробку. Юрій Де, який почав свою кар'єру там, хай забирає худі Техмеджику. Я думаю, в нього нема такого. Нехай, нема 100%. Напевно, найкраща інвестиція, до речі, Техмеджик, це в людей, тому що от Юра до нас прийшов як самий такий молодий спеціаліст і виріс до 4, дуже... скільки? Да, виріс дуже крутого розробника. Це, напевно, така фішка нашої компанії, що люди дуже сильно виростають. Йому реально було 7. 7 років він 7 прийшов. Клавіатури підв'язаний. Він прийшов з іграшками, да, а да. Пішов з сіньором. Дуже джуніор, це міні-джуніор був. Віталіку віддамо футбол Азову. І Євгену ще одне худі Техмеджик. Це інше, це не те, що я показував. Тут в мене склад. Ні, це ти саме. На що ти обманюєш? Ти що? Там одне худі, одне всього, не вірте йому. Це все камера, ілюзія. Тут мені подобається, що є коментар в нас в чаті. Ну от Кремінь казав на стапі, що айтішники насправді комунікабельні люди. І зараз дивлячись, де пера, Тіану, дивлячись і зараз на цього чоловіка, можу сказати, що це дійсно комунікабельні, цікаві люди. А тобі такий коментар? Так, і ще футбо Азов Марко за 10 тисяч ми віддаємо. Віддаємо. І 15 гривень, бачив, Катерина скинула. Так. Вона отримує ось. Воно можна його носити як значок, якщо у вас є ще була. Це класно. Це мінімалізм, це круто. Да, і ось цей отримуєш 20 гривень, там це магніт на холодильник. В цілому... Мені подобається, ти потужно підійш. Воно працює будь-як. І це ваше. Пані Дрономе, я думаю, вже готовий один солодкий пряник під назвою Антон Тимошенко. Антон Тимошенко! Добрий вечір, як настрій у вас? Є настрій ще? Є, кидати гроші на... Ого! Ого! Вау! Може, так, у нас сьогодні тема технологій, тому поговоримо про таку технологію, як ракетні обстріли. Ууу! Та? Не знаю, як у вас у Львові, але в Києві відчуття, що ППО працює надто добре останнім часом. Бо люди розслабляються, мені друзі почали казати фрази, типу, Антон, а це був обстріл на днях? Ти як, дивився? Кажу, в сенсі, в новинах. Ні, на балкон не ходиш, не дивишся? Ми ходимо, хочу побачити ракету. Я кажу, я не хочу побачити ракету. Я хочу побачити наступний день. Навіть якщо понеділок, в принципі, давайте спробуємо. Мені зільмашка уявить, що має статися в моєму житті, щоб я захотів, знаєте, взяти телефон на балкон, піти під час тривоги і такий, ти байка летить, ти диви. Така гарна, так добре видно. Хоча в мене погана камера на телефоні. Чекай, якщо в мене погана камера на телефоні... Тривога почалась, так? Да? Це я виступав в Дніпрі, розказував матеріал про ядерний удар, і вдарило прямо за 2 кілометри від нас. Може, мені не дуже... Може, мені треба зав'язуватися стендап-кар'єрою, бо щось не йде. Я прикол збився. Ще раз прикол хочеться, я розкажу це? Там просто смішний... О, добре. Ти байка летить, хоча в мене погана камера на телефоні. Чекай, якщо в мене погана камера на телефоні... А ракету так добре видно. Це що, значить? Дякую, бачите. Недаремно вернувся. Хто взагалі ходить в укриття, поаплодуйте під час тривоги. Львівські неформали, так, да, добрий вечір. 6 людей. Що кажете, у вас коридор? Ну добре, в мене теж, у мене ванна, я ходжу в ванну, це моє місце. Дякую, вау. Це найсильніша реакція на ванну, яка в мене була на виступ, якщо чесно. Я ходжу в ванну. Не те, що прям я хочу йти в ванну, просто в мене дуже гучно працює ППО на Голосіївському районі, тривога дуже гучна. Тому, як правило, я вже прокидаюся в ванні, тому що дуже гучний звук, все лежу і такий, о, я в ванні! Слава Богу, тіло саме, знаєте, несеться пошвидше. Як правило, забігаю в ванну,
Стою там, не знаю, хвилин 5, такий, боже, я в ванні, який я молодець, такий відповідальний, зберігаю своє життя, пішов в ванну. Потім я такий, ну вже нудно, стоять в ванні. Хочу чай, в принципі. А в мене на кухні величезне вікно, і я, як правило, з ванни на кухню виглядаю, і такий, стою такий, ну не можеш прямо щас, от прямо щас. От прям щас, коли я захотів чай, це було б тупо, що прям щас прилетіла ракета. Ну, тупо це буде. Хоча, з іншої сторони, буде дуже тупо померти, буде захотів чай, що потім розбирали завали моєї квартири, знайшли моє тіло з пакетиком Ловаре в руках. Оце. І десь на ТСН новина. Антон Тимошенко вибрав альпійські трави замість життя. Ну що ж, непогано. Я, як правило, все одно на кухню йду, але я чомусь на ціпочках йду, знаєте, не знаю, що. Я ніби такий, так, ракета не почує, може? Я так крадусь на кухню, в мене там чай, тут холодильник, і, як правило, холодильник відкриває двері верхні, нижні, встаю і такий, ну, це друга стіна, може і поїсти тут. Я ще багато жартів про обстріли, ядерні удари, смерть, депресію, але це буде вже в моєму сольному концерті, приходьте туди. А тут буде тепер про технології. Трошки ще про технології, що в мене про технології. До речі, ну айтішником, насправді, рано чи пізно всі айтішники мріють стати. Теж колись хотів бути айтішником, навіть почав якусь мову програмування вчити. Здається, почав вчити. Я Python почав вчити, бо я такий, як я вибирав, я такий, Python? Типа Python? Це як язик змій, як Гаррі Поттері? Вау! Я такий, щось вивчу. Я почав вчити, було дуже важко. Я такий, ні, це не підходить, спробую це HTML, бо я думав, що це теж мова програмування. Я що я навчився? Що я вмію робити? Я навчився робити, коротше, так, щоб на сайті так оце білий сайт, але там появляється вже якийсь напис, який я можу міняти, його колір. Ну от, і друкувати щось можу. Ну, це, в принципі, все. Ну, я вже можу заробляти в IT, мені здається. Я можу створити сайт, де буде номер моєї карти написаний. І так червоним, поможіть! Це теж... Це фронт-енд, що вважається, чи бек-енд, чи це просто енд. Це просто енд, правильно? Це просто... енд моєї IT-кар'єри. Я більш-менш з технологіями справляюся, мої родичі не дуже, хоча, може, тут є. Поаплодуйте, хто користується Viber-ом взагалі. Хто користується Viber-ом. Ну, це ж ніколи не ваше рішення, правильно? Це ж завжди оце, мама, блядь, ти можеш Telegram чи WhatsApp? Ну, добре, відповім тобі тут. Нещодавно моє спілкування в Вайбері вийшло на абсолютно новий рівень комунікації, тому що моя тітка додала мене в чат в Вайбері, де була вона і я. Але вона вирішила для цього окремий чат створити. Вона зробила цей чат і туди скинула картинку з Різдвом Пресвятої Богородиці і вийшла з чату. Я лишився сам на сам з Богородицею, що ну, дуже дивне побачення, знаєте, якийсь такий православний тіндер тільки в Вайбері. Я такий, а куди мені... свайпать цю Марію, я не розумію. Там непонятно, є в неї хлопець чи нема. Ніби його бачили, але тільки одна людина. Дуже важко розібратися. Я цей жарт колись ще постаті в соцмережі закидував, і мені написали в коментарях, православний тіндер, Антон, так таке вже є. Називається додаток Еден. Я відклав всі справи, які в мене були на день, зайшов в App Store перевірити, і дійсно є додаток Еден, це типу Тіндер для віруючих. Ти заходиш цей додаток, і там зараз такий слоган, типу, знайди свою другу половину, знайди свою другу половинку, щоб разом служити Богу. Я такий, я тут на весь день сьогодні. Нащо мені йти кудись, якщо можна відправитися в Еден, шукай ту саму. Там була графа опис про себе, я написав в описі про себе, що Бога нема. Ну, що просто якось зачепить дівчину, щоб був якийсь зразу виклик для неї. Я реєструвався в Еден, мені просто було цікаво, якщо в звичайному Тіндері можна свайпати вліво і вправо, може в Едені можна свайпати вліво, вправо, вгору і вниз, знаєте, щоб ідеальний лайк зібрати. Дай перевіряти тільки патріархат. Що таке? Що привіт? Ти просто збив мене? Це байдак. Каже, привіт, Вася. До вечора, як вас звати? Василь, чим займаєтеся, Василь? Ой, та я... Ну, ой, це... добре, Василь. Класичний стендап інтерактив, бачите, маестро. Просто скинь до нас. Щас, ладно, не буду. Чого ти? Хеклер, мій друг, коли таке? Тобі просто. От, ще згадаю, приколи були про Едем. Ну, ладно, там уже нічого смішного не лишалося. Про... Та ні, нашу, не підтримуйте мене, ні. Я маю в тиші подумати, може.
чи варто далі займатися цим. Може IT піти, да, щось буде прикольніше. Там ще багато. Я хотів розказати вам про... Ну, я в ігри люблю. Ви ж граєте в ігри на комп'ютерах чи ні? Чи на роботі там може граєте? Ти думаєш, що граєте на роботі 100%. Моя улюблена гра Fallout. Я дуже люблю грати в Fallout. Зараз граю Fallout 4 іноді. Хто не знає, про що це гра про ядерний апокаліпсис, коротше, у світі. Ти там бігаєш по роздовбаному США, коротше, після ядерки. І мене це заспокоює, знаєте. Я по ньому бігаю і про себе думаю, ну, ми ж казали їй такі раніше давати. А тепер, бачите, замість валюти у вас кришечки. Я так розслабляюся. Але я купляв собі PlayStation, що це було до вторгнення. Мої друзі казали, нащо ти купуєш PlayStation, ти будеш грати в ігри, а ігри відволікають нас від життя. Я такий... Ну, в цьому і концепція. Якщо чесно, моє життя сильно програє розробкам Unreal Engine 5, там, чи останньому, що я бачив. Бо не знаю, як ви, але мені подобаються ігри, тому що в іграх можна побути якимсь іншим персонажем, не собою. Бо мене в моєму житті, не знаю, як вас, але мене в моєму житті найбільше заїбав я. Бо це так нудно завжди бути собою, кожен ранок прокидаєшся. Блядь, це знов ти, я ж знаю тебе, ти ж нічого, блядь, не зробиш. Оця постійна ця історія в цих мотиваційних фільмах чи кіно, там постійно там, в книгах тобі розказують, головне це бути собою, головне це бути собою. Да? А ти був відьмаком хоч раз? Я був відьмаком. І це набагато прикольніше, ніж бути мною, якщо чесно. Ну, пару годин відьмака краще деяких місяців мого життя, якщо прям чесно. Щоб ви зрозуміли, для порівняння краще, ось це уявіть, якби в грі відьмак замість відьмака був персонаж я, ви б всю гру не могли вийти з дому відьмака, знаєте, там перша місія – встати не після обіду. Ох, там управління важке, ніби встав, він ніби опять упав, ох, не можу піднятися. Наступний квест, відьмак заводе ФОП, фу, поїхали, зараз прокачаємо гілку ЄСВ, па. Дуже весело будь мною. Ні, я не знаю, будь собою це не обов'язково. Бути з собою. Мені не хочеться бути з собою, тому що в мене дуже багато ідей для відпочинку прикольних, які підходять не мені, знаєте. Я сиджу і думаю, було б прикольно пограти в баскетбол, будь я людиною, яка любить, коротше, це. Грати в баскетбол чи малювати. Напевно, прикольно любить малювати, да? Ну, а я замовлю піцу і буду думати, щоб я ще міг робити, будь я цією цікавою, блядь, людиною. Різносторонньою. Головне, це бути собою, шукати себе. Ну добре, якщо ти шукав себе, а ти хуйня. Не думав про таке? Ти шукав себе? Шукав себе. Шукати себе. Прикинь, ти шукав себе, а ти Вадим Рабінович. Прикинь, ти шукав? Або ти Гарбунов. От ти знайшов себе, і от скажи на весілля 17, такий, блядь, нічого більше не можу придумати. Ні, краще бути не собою. Нас заганяють таку логічну помилку з дитинства, коли кажуть, типу, коли там років тобі 6, тобі кажуть, ти маєш вирости, типу, і стати кимось. Потім років там 25 кажуть, головне це бути собою. Потім років 40 кажуть, ну, ти так ніким і не став. Так, блядь, ти ж казав, що головне це бути мною. Ну, там, думаю, ти будеш собою і, може, ще айтішником. Ну, чимось ще, крім того, що ти просто ти, бо це погано. Нікому не подобається. Так, технології. Про батька думаю розказати свого, тому що в мене батько, в нього свій підхід до технологій. Все добре, тримайтеся. Тримайте ноги при собі. Я дивився фільм «Один соціальна дилема», і там розказували, що Фейсбук, там Інстаграм по нашим лайкам визначають якісь наші там пріоритети, нас як особистість вивчають, і потім нам підсовують якісь групи товарів, щоб ми їх купляли, бо вони нас дуже добре вивчили. Я тепер в Фейсбуці лайкую тільки страпони. І фотографії Петра Порошенка. Я просто... Я хочу цьому таргетологу задачку зі зірочкою, щоб він такий сидів, блін, а як йому рюкзак продати? Йому подобається страпони Порошенка. Це важко буде. Мені цікаво, якби Фейсбук працював з моїм батьком, бо мого батька зовсім свій підхід. Колись, коротше, це було ще до вторгнення ця історія. Я вирішив батькам купити телевізор вдома, подарувати. І вони такі, не хочуть, так давайте купимо. Я, коротше, вмовив їх на це, ти вмовляєш батьків їм щось купити, це нормальна практика. Ти їх вмовив, вони такі, батя каже, добре, піду в Фокстрот Нікополі, подивлюся, якісь там телевізори. Він подивився, я йому телефоную, питаю, ну як? Він каже, ну не знаю, я понюхав, щось не то. Я кажу, чекай, ти понюхав смарт-телевізори в Фокстроті? Він каже, ну да. Так ще каже, типу, ну да, ти що, дебіл? Я такий, а навіщо? Там якась подача, може, Фокстротів, Нікополі, інша, я просто не знаю. Він каже, так ні, ти що не розумієш, що якщо це, типу, китайська підділка, то пластик, він вонючий, воняє, проводка воняє.
А якщо німецька, якась чи американська якісна, то вона не пахне. Я такий, а, ну да. Понюхав свій айфон, думаю, ну, ніби нормально. І я, це звучить дуже дивно, але це дійсно логічно звучить. І мені просто прикро, що я не був поряд з батьком, щоб побачити консультанта Фокстроту, знаєте, який такий... У нас тут, значить, ось 80 дюймів плазма, Netflix, там, Dolby Digital Audio. Він такий, да, секундочку. А пахне наїбаловим, Ігор. Ну, ти... Піду ще в Ельдорадо, рознюхую обстановку. Так, Фейсбук розказував, що за Фейсбук не ще було щось. А, да. Не про технологію, але смішний біт, тому похуй. Дивіться. Хто, ну, коучі, всі люблять коучів, я думаю, хто кудись ходив на якісь, може, курси коучів, чи якісь там ці марафони 100 кроків за там 100 кроків, було щось когось такого? Вже соромно, ну, добре, ні в кого не було, ні в кого не було, ніхто не цікавиться цим. Ну, нехай. Я не проти цих штук, хай коучі працюють, це вони допомагають багатьом людям, це може така бути базова психотерапія першопочаткова, непрофесійна, неякісна, але яку би вибрали, нехай. Але деякі з них прям проходять якісь уже межі, мені прийшла реклама раз в Фейсбуці. Алла Клименко, сертифікований коуч, псих... Відчуваю смішок про йобаних грошей, так? Є таке. Не одній мені приходило. Алла Клименко, сертифікований коуч, психолог, у неї було написано, і тренер з щастя. Я такий, з щастя. Є якась збірна України з щастя, ти тренуєш прямо туди людей, щоб ми змагалися з Норвегією в фіналі. Що це за... Я зайшов на її сайт, і в неї там був курс щастя онлайн, який був розбитий на три платні пакети. Щастя стандарт, щастя про і щастя голд. Я думаю, ну так, да, тому що щастя в кожного своє, знаєте. В когось стандарт за там було 4 тисячі гривень, в когось щастя про за 6 тисяч, в когось щастя голд за 25 тисяч гривень, де Алла вже максимально щаслива, бо ти дає 25 тисяч, дебіл. Звісно. І знаєте, я пам'ятаю, що найвеличніші філософи давньої Греції не могли розгадати, знаєте, загадку щастя. Алла не просто її розгадала, вона розбила на пакети щастя, ви розумієте? Сократ казав так, що щастя не в тому, що прагнути до більшого, а в тому, що бути задоволеним малим. Алла каже, Сократ, значить, бери пакет стандарта, не зайобуй. Все ж по моїй механіці. На цьому в мене все. Дякую, що послухали. Гарного вечора. А зараз у нас по плану аукціон. Чи правильно, Олександр, зараз буде аукціон, благодійний аукціон, у нас буде лот, оплески нашому аукціону, який зараз розпочнеться. Я запрошую на цю сцену Тараса Стадницького. Оплески Тарасу, будь ласка. Добрий вечір, товариство, слава Україні! Героям слава! Дивіться, яка в нас є радість на аукціон, зразу ж покажу. Так, це муха. Знаєте муху, таке РПГ? Або РПГ-18, ручна реактивна протитанкова граната, мені здається. Граната. От дивіться, і ми її розписали, ми тут, якщо подивитися звідси, там є такий напис «Слава ІСУ і ЗСУ». От, ми розписали от цю муху такими фразами, які можна зустріти на телеканалі на YouTube-каналі «Черепаха». Так. Хтось знає якусь фразу чиюсь? Незручний хто, момент, чи, ну, ладно. Хтось дивиться «Черепаху»? Хтось дивиться «Черепаху»? Побудьте, хто дивиться. О! Дивиться. Добре, дивіться, ну зараз перевіримо, хто дивиться. Чия це фраза наших коміків? В дівчат є дві куртки – осіння і весняна. Ще які варіанти? На образ люди наугад валять, прикол. Ще лишилось 4 варіанти, все. Джордж Карлін. Так, це Віталій Кремінь, давайте побудуємо у цій паняночці. А, правильно, да. Так, це правильно. Ну ти теж не дивишся, я так бачу, Віталіка Кремінь. Антон, ну звідки ти черпаєш своє натхнення? Виключно з печалі. Добре, товариство, розігруємо таку от РПГшку. Так. Стартової ціни в нас немає поки що. Як це немає? Це за айтішники. Це ж всі айтішники, правильно? Стартова ціна – 1 000 000 гривень! Ну що ж, розпочинаємо. Ну вибачте, да. Може хоча б з 1000 почнемо, щоб було. Ні, 1000 – то айтішники, давай ну, так. Ну добре, 700 гривень вони. 700 гривень. Давайте так, коротше, якщо буде менший донат, ніж 10 тисяч, муху заберу я. Безробітний ФОП 3-ї групи. І тоді вам всім буде стидно, чесно.
Забирає. Ну, я такий. Все, ти, ну. А нікому ж. Добре, починаємо з 5000. Ти все, не зовсім вмієш продавати речі, Тарас. Давай. Якщо що, я сам куплю. Ну що ж. Давай, починай ти. Так, стартова ціна 500 гривень, хто хоче забрати 500 гривень цю ракету, хто хоче. Як вас звати? Ми з цим типом робимо тренінг. Як навчитися продати? 10 тисяч. Як тебе звати, молодий чоловіче? Євген. Оплески Євгену. Magic? Оплески Євгену, так. Ні. Не з TechMagic. А звідки ви? Звідки ви? Як називається компанія? Я друг Синча. Друг Синча перемагає TechMagic. Ну не знаю. Ох, і день народження у вас тут. Це, я так розумію, ТЗОВ друг Синча, так? Добре. Ну, 10 тисяч від друга Синча. Від 12 тисяч. Ці панянці оплески. Як вас звати? Наталя. А ви звідки? Де працюєте? Ви подружка Синча. Ви є Синча? Ні. Працювали. Ви пішли з TechMagic. Ви не можете піти. Є проблема якась? Може паспорт... Паспорти усі, овся, що таке? А ви тут завжди сидите, ви не можете піти, правильно? Ви з цього підводите. Що кажете? В вашому серці. Боже, оплески прекрасні в вашому серці. 12 тисяч раз. 12 тисяч два. 15, добрий вечір. 15, та? 15, та. Це не Сенч, точно. А вас як звати? А ви в TechMagic працюєте? Я перепрошую, це оця панянка прийшла вас хантити сьогодні на це. Да? Вона вже не його TechMagic? Ханте друг Синча. Давай будеш другом Синча, нормально заробляє. А які у вас, наприклад, роботи, що робите саме? Тато його інженера програмного забезпечення. Ну так, да, це понятно. Де кома ФОП третьої групи, кома 5%. 15 тисяч раз. 15 тисяч два. 15 тисяч за розмальоване. Дуже швидко. Тут треба... 17 тисяч. Мені здається, ми знайомі. Це відкриття стрім. О, Тарас, йому прозу. Ні, це людина, яка заснувала тут все чи ні? А, ні? А, все. Все, похуй, 17 тисяч раз. І ця людина казала, що я не вмію продавати. Вибач, я подумав, що ви SEO, а ви не SEO. Ні, ви не SEO. Чи SEO? Ви друг Івана? А друг хто? Івана, який друг Синча. А Іван це хто? Іван це твій друг? Ну, дуже смішне, що просто знайомимося. Дружні. Іван, ти знаєш цього? Приблизний друг, 17 тисяч гривень. Раз. 17 тисяч гривень. 20! Оплески 20 тисячам! Ваше ім'я? Марія. Марія. TechMagic. Я керую. Я вже бачу, в них на роботі підходить Марія. Іван, ти там скоро будеш робити, чи ні? Іван, а може поставити на місце Марію? А може ми такі, а 25 тисяч, хто ким керує? Може так? Не хочете? Чи з другом скинуться? Вас тут двоє? Можна... 20 тисяч раз. Марія, 20 тисяч. 20 тисяч раз. Йдемо в нас як... 22. Друг Синча знову обганяє TechMagic. Та що ж таке? Все, переклеїмо бой на день народження друга Синча. Програє. 22 тисячі раз. 22 тисячі раз. Я шукаю тут цитату Синча. Євген, правильно? Євген, це цитата Синча. Гей, гоп, Європа. Мені підказують, давайте крок хоча б 5 тисяч гривень. Добре, мінімальний крок 5 тисяч гривень. Не приймаються ставки. 3 тисячі гривень і конфети. Ну, такого не буде. Лише 5 тисяч. 20 тисяч ставка. Добре. 20 тисяч раз. А 22, вибачте. Скинув трошки. Друга сторона. Так, 22 тисячі від Євгена. Так. Не з TechMagic. На день народження TechMagic. Ніби я, певно, на пругах, хіба ні? 22 тисячі раз. 22 тисячі два.
22 тисячі. Техмеджик, вас взйобуть на ваші днюсі. Ну, ви серйозно? Ви серйозно? Такі нехай? Нехай буде? Це донат. Євген, ви не айтішник? Вас безробітний зйомує, так межу. Безробітний! Безробітний! На ваше день народження! Зараз три трансляції дивиться Генезис такий, ой, понятно. Я маніпулюю, щоб ви все за гроші. Вибачте, будь ласка. 22 тисячі раз. 22 тисячі 2. 27 тисяч! Ого! Доброго вечора. Як вас звати? Ліда? Дуже гарне ім'я Ліда. Чим ви займаєтесь TechMagic? Ви створюєте Magic в TechMagic, правильно? Я дружина SEO. Добре, ви дружина SEO! А мені цікаво, це є в TechMagic професія така? Тож, кведи є. Є кведи дружина SEO, до речі? Це індивідуальна мистецька діяльність, дружина SEO. 27 тисяч. 27 тисяч, так. Раз, пані Ліда, так. Дивимося. 27 тисяч раз. Що там? Ти розумієш, ти вийшов вже на рівень дружини SEO. Але коли з'явиться SEO? Ладно, ні. 27 тисяч раз. 27 тисяч два. Що так важко вздихаєте? Ну. Тут же є друзі, можете скарбничкою перевірити, об'єднайся, може там десь... А чекайте, це 32. Ж зарплата має бути скоро, наскільки я знаю, в айтішників. А у них вона не завжди? Я думаю, у них завжди зарплата. Кож... Просто так сипеться тобі постійно. Це стереотип. Як в аквапарку, знаєш, гроші просто на стіл. Як Форті Боярд. Як Форт Боярд просто. Це видало наш вік, ми знаємо програму. Форт Боярд. Ні, реально, десь в перших числах зарплата. Так менше, коли у вас зарплата? No. Вот в Євгена, бляха, нема зарплати. Зате буде РПГ у вас. 27 тисяч раз. 27 тисяч два. 27 тисяч раз. Тисяч. Ні, це, давай так, це айтішники. 27 тисяч нуль. Нуль. 27 тисяч один. 27 тисяч нуль. Ну так буде безкінечно. Що простіше, переведіть долари. Що перевести в долари? Нуль і один? Гривні. 27 тисяч. Добре, зараз гривень, ставка... Це десь 1000 доларів. 1000 доларів, так. Ставка. Ну так, да, це ж такий курс зараз. Курс айтішників такий, наскільки я знаю. 27 тисяч 2,5, 27 тисяч з четвертинкою, 27 тисяч другом сенча, 27 тисяч сенчем. Ну, зараз хтось може такий прям 32, всі такі овація, вау, ти красавчик. Не хочеться цю емоцію десь відчути, оцю любов залу в 60 айтішників. Ну, я думав, ти скажеш 60 тисяч. Всієї України, яка дивиться цей стрім, щоб всі знали ваше ім'я. Наб'єм його на фут... десь, не знаю. На стіні. 27 тисяч. Два. 27 тисяч. Може, хтось не хоче просто йти проти дружини SEO. Може, нам не треба було розголошувати цю інформацію просто. Давайте ми переграємося. Як вас звати? Ліда. Ліда. Чим ви займаєтеся в TechMagic? Ну, різноробом. Ви змагаєтесь з різноробом. Отже, 27 тисяч гривень раз. Давай вже підведемо до якогось логічного завершення. Треба. 27 тисяч гривень два. Записка впала, я бачу. Хорош! Скажи своє ім'я. Елеонора. Облиски Елеонорі! Получила дружина SEO, отак. Ми мали вже не згадувати. Та, а ви чим займаєтеся на компанії? О.
Ну, гроші у вас є, це добре. Так, ще десь півгодини лишилося, давайте, 32 тисячі раз. 32 тисячі два, 32 тисячі три. Продано. Yeah! Дякую, дякую, Леонора. Леонора, ходіть до нас, ходіть до нас, ходіть до нас. Ми вам вручимо, дивіться, як воно гарно виглядає. От, от сюди, от ставайте, от сюди. Під ваші аплодисменти. О! Я не знаю, чим ви займаєтеся в техмеджику, але цим ви зможете займатися продуктивніше. От, на плечі, коли будете ходити по офісі, десь приблизно, мені так здається. Ну. Дедлайни скоротяться в компанії, я думаю. І дедлайни будуть реальними дедлайнами. Такий от кінець аукціону. Дякую, все. Передаємо слово студії. Студія! Студія! Хлопці, дякуємо вам за виступ. Поки ви виступали, ми минули позначку 400 тисяч гривень. Так. Хочемо подякувати всім донаторам, донаторкам, всі, хто скидає будь-які суми, вони всі важливі. Дякуємо. Катерина в чаті, та, що забрала оцей сувенір від Василя, може, яким чином його отримати, вона хвилюється, вона... Є інстаграм, в описі до цього відео є посилання на цей інстаграм. Пишете, і це вас дочекається тут, Катерина, приходьте. Також всі, хто виграли подарунки, можуть написати нам інстаграм. Ну, або новою поштою. Або новою поштою. Так, так. Так, не сплутати це з конвертом. Так, тільки оцінка 5 тисяч. Так. Коли будете відправляти. Так, що, типу, не пропало таке. Тому всі, хто виграли якісь подарунки, пишіть нам в інстаграм, і ми вам все передамо. До речі, про подарунки. До речі, про подарунки. В цій перерві ми розіграємо ось таку гільзу. Вона від 2С1 гвоздика. Я так розумію, вона відпрацьована, розфарбована. Тут є візерунок, вишиванки. Зробила це організація КРАФ, яка постійно допомагає Азову з фарбуванням та ремонтом техніки. Якщо вам подобається, що робить КРАФ, скидуйте донати, і в нас вже прилітає 20 тисяч гривень від Олександра Д. Як в третій раунд. Це одразу заявка, на, щоб це забрати. Також в нас є екоторба від Азов-1, куди ми скинемо всі гроші, це патронатна служба Азову, і з підписом Гендальфа з Азову. Дякуємо, Олександр Д. І щоб ви розуміли, Гендальф сидить в сусідньому приміщенні, і він з'явиться в цій студії. Так. Обов'язково. Так, всі, якщо ви пишете донати, надсилаєте їх грошима, а чим ще, вказуйте прізвище, ім'я, і пишіть нам інстаграм. Все, дуже важливо. Це так, Василь, дякую тобі. Я, по-перше... А вони такі без Олега не дуже активні. Так, вони так. З Олегом так прям сміялись, такі прям вау-вау-вау, а все, вже Олег сів, і вони вже так мовчать, нічого не говорять. Так, і... Ти не особливо балакучий, скажімо так. Дякую. Все, вже не аплодуй. Я погано тебе представив, насправді, тому що багато хто знає тебе як коміка, але так. Останнім часом навкруг тебе крутиться атмосфера співака, це так, автор хітів. Так, але я не співак. Ти все менше заперечуєш це. Треба бус відомий цей хіт, скинь донат, і хочеться, аби ми оці, от зараз будемо збирати якісь гроші, аби ми віддавали людям не просто так, а щоб ти щось робив за це. Ти прекрасно співаєш, всі це знають. Ти що, кайф, тому, має такий голос. Ми попросили штучний інтелект і спільний розум Черепахи Львів Сіті Стендап переробити декілька пісень, а щоб ти їх трошки нам поспівав. Якщо вам подобається така ідея, напишіть нам в чаті, це дуже важливо. Це трошки перероблені пісні. Це буде крінжа. Ну, звісно, ми для того. Да. Чи знаєш ти такого виконавця, як Степан Гіга? Звісно, Степан Гіга. Будь ласка, ознайомлюйся з текстом. Чи ти пам'ятаєш мотив цієї пісні тут? Це ж подкорка. Це що тут? Це звідси все. Починається. У нас є смішне запитання в чаті. Гендальф білий чи сірий? Це хороший жарт для толкіністів. Але... Не будемо відтягувати цей момент, у нас сипляться. Власне, Володар Ківець, книга така нудна. Ого. Я хочу їх трошки розбавити, бо вони сидять ніякі. Я хочу вам нагадати, аби донатили, якщо ви дивите це. А ви донатите теж? Ви всі донатите?
Да? Такий холодок повіяв. Повіяв трошки кого. Нагадаю, що я не знаю, чи ви зможете це ще колись почути, ці всі виконання. Тому вам подобається, або ви відчуваєте крінж, або вам шкода Василя. Дуже смішно, що я хотів, прям добивався, щоб разом зі Степаном Гієві зробити збір спільний великий на пісню «Цей сон». Так. Він відмовився. Ого. Блін. Тому Степан Гіга, я це роблю сам, поняв? Іван Попович. Іван Попович в серці. Тільки золото Карпат від Івана Поповича. Всі. Поїхали. East Side, West Side. Іван Попович, Степан Гіга. Цю пісню він сам співає. Погнав. А так є? А музики не буде, да? Ні. А капельно? Так. А, ну, понятно. А ти мотивчик. Та, взагалі, разом з військом ми у літню ніч. Хопа! Мріяли, як запалає міст. Хопа! Твій донат може допомогти. Разом купим всі мавіки ми. Хопа! І несла понад світом луна. Хопа! Як на сході Русня догора. Бо на мавіки кидали донат. Галя, Вася, Петрик і Кіндра. Цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться. Крізь сон Русня вже... А випуски все менше. Не сміється. Цей сон, я буду, поки вас кров не підозму. Цей сон, мене не покидає. Наш полк Азов на твій донат чекає. Текст подобається. Забираєш цей текст собі? Так, раз. Так. Все, ти туди, в папочку. Є ще одна пісня, як ти відносишся до творчості Павла Зіброва. Павло Зібров. Він в твоєму серці? Вся стара гвардія у нас тут. Звісно. Павло Зібров. Я хочу сказати, 425 тисяч вже зібрано. Тобто стало менше, правильно? Люди звертаються в монобанк після цієї пісні. Гроховський, віддавай бабки. Так, жахливо. Але пісня тематична. Тематична. А, день народження. Так. Ознайомлюся, я всіх вас закликаю... Зібратися. Пам'ятаю мотив. Не зважаючи на походження у кожного. Так, це хіба не... Так. І там... Хай вона то стіла. Оце. Не хочу. Так, так, так. Є прилетіло 10 тисяч гривень від маленької Ксенії. Маленька Ксеня, дякуємо. Не буває маленьких Ксень. Ці Ксені важливі. Так, ти готовий? Якщо буде не на той мотив, буде ще більше крінжа. Да. Не зважаючи на походження. Включити тобі оригінал? Давай чуть-чуть, бо я нічого не пам'ятаю. Хлопці будуть дуже сваритися, але... Звісно, вас виб'є YouTube і забанить ваш канал назавжди. Але воно то варто, давай ризикнемо. Секунду мені. Все, хватить. Але не пам'ятаю, як то. До слів, перемотай. Забани зараз, вже забани. Все. До слів. Я не знаю, де вони тут. Де, ну ти що, як в любій пісні, через 30 секунд. Дивись, ти ж граєшся з нами. Ні, ну ладно, похер. Не зважаючи на походження. Ти близько. Є в айтішника день народження і у тестера. Супер. А, тестер, точно. Я думаю, неправильно тестя написав. І у тестера, і в заможнього день народження є у кожного. А сьогодні... Тут Зібров зрівався, згадав своє кунг-фу. День народження є у кожного. І сьогодні в цей... Техмечківковський день. У маленький зал. Привели людей, ми жартуємо гостро, не всі і не завжди, а ви додайте моцно, будь ласка, всі, військо допоможем і русні тоді тренда, да? Да! Щоб у нас все було чудово, кинемо донат для перемоги, гроші на свою щасливу долю і на Україну, рідний! Ти забираєш усіх? Ще 9.
Є ще одна пісня, але ти сам вибереш, що тобі більше подобається. А ми співаємо «Все йде хорошо, Саша». Молода вовчиця, ні. Зійдзе вихідний, не знаю. Велбой. Гуси. І це що? Родина. Якщо... Ну, якщо ти вже говориш на Галичині «Родина» і не співаєш «Родина». Ну, да. Але я приспів пам'ятаю? О, так. Да. А куплет? Що на? Взагалі не допомагає. Мені зовсім не допоміг. Взагалі. А ну, як? Хто знає родину, пісню? Пам'ятає куплет саме. Це приспів, це всі знають. Роди, розтягнув зразу свої гортанні міха. Куплет. Там драматизм, там на початку драматизм. Ну який, ти пам'ятаєш? Я погано пам'ятаю. Я не буду включати. Мені то ладно, я з Вінниці, а тобі це не противно, тобі, тобі хана на вулицях. Точно, да, ти вмієш підняти настрій. Давай включимо, включи мені. Мені хочеться така гарна пісня, що ми її зараз. Але дуже естрадно будемо співати, будемо дуже естрадно. Склонник. Назарій Яремчук. Тихенько, щоб на ютуб не чув. Це дуже мемна ситуація. Боже, який вступ довго. Я думав, що зараз волоссям замкне. Не закайфував? Але гарна пісня. Остав, остав. Ми не можемо родину вже зіскочити. О! Родина. Все. Але дуже класна пісня. Приготуйте свої донати. Не пам'ятаю, все рівно. Але гарно. Ти просто кайфував. Да. Погнали. Якщо... Я дуже буду гарно співати зараз, так як хочу. Якщо навіть гори... Оце максимальний крінж, знаєш? Да, да. Якщо... Нема нічого, да, крінжовішого, чим людина, яка старається прям співати. Якщо навіть гривні на банці немає, якщо зневіра тебе обпече, кожен із нас тих людей точно має, хто завжди своє ставить плече. Ти можеш не знати їх особисто, ти можеш не бачити їх за життя, але кожен з них тобі буде корисним, бо є один спосіб сумісних звитяг. Донати, донати від батька і мати, від родичів з Польщі добро передай. Донати, донати потрібно, тут високо скидати, у доларах, гривнях та лиш не в рублях. Вибач мене, як душе. Вибач. Та просто я розумію, співаю цю пісню, і розумію, ну блін, це ж Назарій Яремчук. Ну не можна співати. Ти не можеш в кінці переспівати. Не можна співати, типу, погано цю пісню. Дідзю треба було грати, ну, там можна, ти... як завгодно. Опа! Отож, ми маємо переможців. В спальні під ліжком жив собі донат. Все, притримай, притримай на кінець. Повідомив, Олександр Д, 20 тисяч, торба з підписом Гендальфа. Супер. Ігор П, 10 тисяч за гільзу. Кліф, 2 тисячі, торба Техмеджик. І Владислав П, 2 тисячі, торба Техмеджик. У нас є декілька. У нас минає відмітка 450 тисяч. Ми наближаємось до неї. І найкращий час – це запросити Сенча. Андрій Сенча, звичайно. Андрій Сенч. Андрій Сенч! Можна вже, так? Чи ні? Можеш, можеш. Ага, так. Добрий вечір, молодь. Добрий вечір, давайте поаплодуємо. Вау. Дякую.
То була репетиція. Давайте ще гучніше поплуємо всім Збройним силам, всім, хто нас оберігає. Так. Так, а глядачам хочу сказати, то не попросити, а сказати, донатьте багато. А коли я забуду слова, то ще донатьте ще більше, щоб всі дивилися глядачі на ті суми, які появляються, поки я буду підглядати. Та зробите добре для всіх. І так, поаплодуйте, хто з присутніх в залі айтішник. Якщо чесно, я і так знав, що вас тут багато, бо це... Якби день народження IT-компанії. Дивно було, якби тут були всі слюсарі. Щось би було так. Але то я спеціально зробив так, щоб ми зараз оці всі аплодисменти записали. І потім, коли будемо монтувати з відео, то ми ті аплодисменти будемо вставляти, коли я буду несмішно жартувати. Так. Тут, до речі, якраз був перший момент, коли мали ставити тіл. Дивіться, я не айтішник, це ви можете зрозуміти по тому, що я вже десь п'ятий концерт в одній футболці виступаю. Я не айтішник. Я насправді займаюся стендапом, але по професії я будівельник. І я сюди прийшов для того, щоб вам розказати, що відбувається за межами айті-галузі. Так би мовити, там, де гривні. Я собі так думав, наскільки іронічна ситуація. Будівельник виступає на дні народження компанії IT. Вам вже настільки не цікаві музиканти. В чому причина просто? Хоча це добре насправді, можливо, вам і повезло, бо який музикант за 350 гривень сюди би їхав. Тому не знаю. Я не то, щоб жлоб, просто це чиста математика. Дивіться, я їхав сюди сам, заплатив за таксі 150 гривень. Уявіть собі, скільки би я заплатив за таксі, якби їхав сюди з барабанами. Тут ми, до речі, теж ставимо аплодисменти. Не знаю, що за задачу я придумав. Але так, я будівельник. А є в залі хтось, хто працює в будівництві? Є? О, одна людина, Тарас. Решту всі на корпоративах, товариство. Решту всі на корпоративах виступають. Бачите, казала мені колись мама, що йди на будівельника, буде дуже затребувана професія. І подивіться, як зараз. На 50 айтішників... На 50 айтішників один будівельник. Дуже затребувана професія. Я просто хотів, я вам тоді розкажу, як відбувається в будівництві. Тарас, дивись собі відео, яке тобі цікаво. А я розкажу. В будівництві ніхто не вітається «добрий день». В будівництві є універсальне вітання. Дай Боже. Я коли перший раз прийшов в будівельну сферу, я дивлюсь там всі, дай Боже. Я думаю, я в церкві просто якийсь, я знаю. У нас в церкві священник такий непобожний, як, хіба після таці там. Так, да, дай Боже. І це, я думав, що це завершальна фраза, дай Боже, це вітання. Насправді ні, її просто ніхто не договорює. Повна фраза має бути, дай Боже, мені іншу роботу. Тому що... Я не знаю, як вас, а в будівництві середньостатистичний будівельник ніколи нічим не задоволений. Ніколи. Там є три причини, чого він може бути незадоволений. Перше – це то, що ніфіга нема роботи. Друге – це то, що за дохіра роботи. І третє – це коли все нормально. Тому що це будова, там ніколи не може бути все нормально. Там ти мусиш знайти причину, через яку все нормально, і виправити цю ситуацію. Це будова. Довго думав про те, як можна, чим схожі будівництво і IT-інженерія. Нічим. Нічим, просто. Просто дивіться, навіть банально, ваші сильні якості, це там, що ви знаєте англійську мову, класно. Наші сильні якості, що ми знаємо всі церковні свята. Що ви собі розуміли, навіть сьогодні свято Пресвятого Великомученика Архипа. Та категорично забороняється робити.
Ввечері навіть треба трохи випити горівки, щоб завтра зранку бути як Архип, великомучеником. Просто. Ще, що в нас відрізняється, це мови програмування. У вас там мови програмування які популярні? Там C++, що там JavaScript, Python. В будівництві мови програмування популярні – це «Йоб твою мать», «Це пиздець», «Та йди ти нахуй». От. Остання фраза – це суперова мова програмування, тому що завдяки ній ти можеш, так сказати, оптимізувати свій таск-ліст на день. Да. Багато хто після цієї фрази йде зайти в будівництво. Да, отака от популярна мова. Але є в мене особисто є дещо спільне з IT-сферою. Мені здається, що моя дружина, вона могла би бути успішним айтішником. Це я сужу по її комп'ютеру. Просто ми, якщо, наприклад, хочемо в п'ятницю подивитись фільм, то вона включає ноутбук в середу, щоб мати час позакривати ті спливаючі вікна, які там вискакують. Просто, ну, там жесть, там так несеться. Я тако трохи руками екран притримую, щоб вони мені в кімнату не повилітали просто. Я ж думаю, може той частинку відрізати просто екрану, щоб я то не бачив. Там ще якісь новини вискакують, знаєте, ці там. Шок. Володимир Зеленський здав Україну. І друга новина. Ми розкажемо вам секрет, як збільшити член за 3 дні. І ти не знаєш, що перше закривати. Бо, ну, і то цікаво, якщо. Але якщо що, то, ну, товариство, це все фейкові новини, неправда, я перевіряв. Там навіть за місяць не виходить. Я дурно пив ті таблетки. Та, от така, я поп'ю воду трошки. Так, дякую. А цей? Що заплуталось? Добре, буду стояти на місці. Ходити люблю просто. Так, моя дівчина це просто, там в неї комп'ютер, я не знаю. Там. Мені здається, коли вона щось хоче скачати, вона так і пише в Google. Скачати вірус. Скачує, і там в неї там жесть. Там, щоб ви собі розуміли, там не то, що доктор Веб, там доктор Комаровський не поможе. Просто там. Там жесть там. Мені здається, там такі вже хащі, що ну, Комаров скоро туди в подорож поїде просто. Лазити. Не знаю. Я просто одного разу, ну, я знаю, чому так відбувається. Я одного разу бачив, як вона встановлювала Photoshop собі. Вона проскачала Photoshop, і знаєте, оце от next, next, next. Всі галочки поставити next, next, і все. Я собі зразу в момент, блін, згадався, що, блін, це те, як ми коли в ЗАГСі були. Ні в що не вникала. Просто все попідписувала. Та, але да, я одружився, я, так, дякую. Я би ще хотів подивитися, якби ви аплодували, якби вам сказав, скільки я за ресторан віддав. Хоча, блін, ви ж айтішники, там вам до обіду роботи просто. Одружився. І погодьтесь, ну, я виходжу, що я стендап-комік, пасувало би трошки розказати побут, ну, побутове життя про свою дружину. От. Але враховуючи те, що вона зараз в залі, погодьтесь, пасувало би стулити писок. Це, до речі, її пряма рекомендація. Тому поплутих, хто любить авокадо. Всі. Ну, понятно, всі це ж айтішники, думаю. Ясно, любите авокадо. Я не знаю, на що запитав, мені то не треба, а просто плавно з'їдемо з теми. Ні, якщо чесно, про авокадо. Моя дружина теж любить авокадо, я любив авокадо, але я собі так порахував, що мені дешевше не любити його. Зараз такі ціни, що, ну. Я, Нель, не переживай, то не та історія. Коли я зайшов в туалет і там пісила, то, вроді, я, просто в жінок важко розрізнити, коли вони пісять, а коли не пісають.
чоловіків все просто. А в жінок... Я лише точно знаю, що жінки пісяють, це точно. Але точно знаю, що не какають. Поплуйте, чоловіки, в кого ваші жінки пісяють. То треба мати великі гроші, щоб таку функцію купити, не пісяти. Що, серйозно? Добре, а тепер поблуйте, в кого жінки какають. Я так... Щось дуже розкидано по залі. Де ви були, коли Бог роздавав ті речі? Я не знаю, я просто кого не питаю, ніхто не какає. Всі, чи я... Ну, какаю тільки я. Я це гордо. Я пробував навіть дзвонити в ЖЕК. Кажу, я плачу так, щоб, ну, мають два людини, дві людини какати, а какає один. Скиньте трошки ціну, бо... Не вийшло, не вийшло. Добре, повернемось до авокадо. Авокадо. Я теж люблю авокадо. Я теж люблю авокадо. І моя дівчина, дружина вже, йолки-палки, дружина любить авокадо. І ми купляємо завжди дві штуки. Одна вона собі купляє, щоб їсти, друга ми стабільно викидаємо. Я не знаю, в холодильнику лежить два авокадо, одне беремо, приходиш, то вже гниле. Може воно обіжається, що не його взяли. Ми будемо пробувати в різні ці ставити, в різні кишеньки. З яблуками зовсім інша ситуація. Яблуками всі викидаємо просто. Я не знаю. Я не знаю, коли ті яблука треба їсти. Я просто... Дома не хочеться, бо не і так є, можна коли-небудь взяти на роботу, чи буде як дурак з яблуком ходити. Виношу на смітник. Там сусіди думають, що у нас в хаті яблунька росте, я просто постійно виношу. Так, яблука викидаю, а вам бажаю, що вас ніхто ніколи ні звідки не викидав. Все, у мене все, у мене все. Дякую. Пані та панове, ми повертаємось на точку донатів, і в нас цікавий гість, ви всі його добре знаєте, офіцер НГО «Азов» Ілля Самойленко, більш відомий як Гемдольф. Я тут невеличку ремарочку хотів вставити. Андрій розказував, що десь там він хотів збільшити член на 3 сантиметри. Ілля сидить, думає, каже, так вступай в «Азов». Ну, бодай, якщо навіть не вийде збільшити апарат, то як мінімум біцуху на КМБ зможеш накачати плюс 3 сантиметри точно в об'ємі. От, за це ми рушаємося. Мені подобається, що виступає Сенч, і Ілля каже, як його звуть? Кажу, Андрій, записав. Тому, можливо, там треба буде в фірмі щось змінити в Андрія. Так, пане панове, важливо, класно, Ілля, що вийшло тобі до нас прийти. Дуже тобі дякуємо. Дуже добрий, знаєш, збіг обставин, бо переміщення там мої, там до моїх колег, там останніми там 3 доби, 4 доби, вони були просто дуже хаотичні, дуже адові по всій території країни. От. Проте сьогодні от мали змогу нормально долучитися. Знову ж таки, бачу, от як організований захід, як все проходить. Цікаво, приємно. Добрі люди, цікаві люди. Сьогодні якийсь день програмістів, чи так? Є кейс, компанія TechMagic святкує. У TechMagic сьогодні день народження, так, я знаю. От, і ну, захід організований ним, правильно? Так. А, чудово, чудово. І дуже з благою метою. По-перше, розповсюдження якісного українського контенту та гумору. От, щоб він був, його треба робити. Якщо його немає, то його і не буде. Ну, дуже просто і дуже логічно. От, і знову ж таки, збори, акціони на нашу організацію, на нашу бригаду, це завжди приємно. Завжди приємно, що люди пам'ятають і люди працюють. А, власне кажучи, не можна пройти осторонь, не можна залишатися в стороні. І знову ж таки, дивлячись на те, скільки вас зараз на мене дивиться, да, і як, да, я розумію, що підтримка вона не тільки виражається в матеріальному домені. Да, і це дуже-дуже-дуже приємно, бо найголовніше це не просто фінансові ресурси, а це обмін ідеями та об'єднання однодумців. Як тільки пан Ілля з'явився в нас, Олександр, де відкриває 4-й раунд донатів, скидає 25 тисяч гривень. Давайте трохи
трохи про подарунки, які йдуть в цій перерві, вони йдуть, скажімо, найсмачніші. В нас є книга «Очі Маріуполя» з підписом Редіса. Цю книжку ми віддамо за найбільший донат. У нас є екоторбина «Азовсталь» та футболка з підписом дружини Редіса Катерини Прокопенко. Тарас зараз це все показує. Дуже рідкісні лоти. І їх забере людина, яка донатить найбільші суми. Так, я повинен розповісти, як так сталося, що ми познайомилися. Як познайомився Техмеджик, Азов і Черепаха. Є прекрасний чоловік, який зветься Арсен Дмитрик Лемко. Він людина, яка була з Ілею і зараз виконує всі завдання надважливі. Тому ми хочемо передати Арсену зараз привіт. Арсен, тобі великий привіт. Арсен – командир першого батальйону, якщо я не помиляюсь, першого батальйону бригади Азов Національної гвардії України. Так, саме так. Тому Арсен всіх нас відрядив сюди, бо ми збирали грошей. Все це віддамо, звісно, Азову. Найголовніше, я хотів тебе запитати, тому що весною, ми коли прийшли до Техмеджик, Азову були потрібні зарядні станції. І мені Арсен казав, ти собі навіть не уявляєш, наскільки там зарядні станції. Старинки змінили цю війну повністю і спростили. Я хотів, щоб ти щось трошки розказав про те, як технології змінили цю війну. Тому що в нас все-таки IT-індустрія, технології, ми про це, і я думаю, від тебе буде цікаво почути. Перше, регламентуй мене по часу, бо я можу там увійти в технічні деталі. Я не знаю, як тебе зупинити. Тому... І це буде навічно. Ілля, дивись, все дуже просто. Чим довше говориш ти, тим менше виступаю я. Правильно. Говори подовше. Окей. А я закликаю... Я закликаю вас скидати донати, тому що всі гроші ми віддамо Азову. Не знаю, чи кращі люди, які гарно розпоряджаються грошима, знають, що з ними робити для нашої перемоги. Так, по-перше, дуже швидко. Про зарядні станції, про старлінки, про інформатизацію. Старлінки зробили революцію у нас в Маріуполі під час оборони міста. Так? Тобто до них був інший характер бойових дій, після них зовсім інший. Тобто він абсолютно змінився. У мене є тоді зразу ж питання, як їх вам доставили? Це були вертольотні місії, це всім вже відомо, це вже не таємниця давним-давно. І це були героїчні просто польоти людей, які ризикували своїм життям, бо вони розуміли, що це може бути буквально польот в один кінець, і це буквально планувалося кожного разу як самовбивча місія. І я чесно вклоняюся просто перед цими людьми, і це вже в багатьох інтерв'ю, документальних фільмах і так далі це було вже описано, і наша прихильність організаторам та виконавцям тих місій, вона була величезна. Багато наших найтоповіших офіцерів, які були поранені, були евакуйовані цими вертушками, багато наших просто поранених бійців були евакуйовані, тому це варто завжди пам'ятати. По-друге, старлінки. Старлінки кардинально змінили все. По-перше, це доступ до супутникового, широкополосного, високошвидкісного зв'язку інтернет, незалежно від без прив'язки до території та лінійних систем передачі, тобто кабелів. По-друге, коли вже зайшла мова там про зарядні станції, там типу Блюетті, екоплошки, це також дуже сильно вплинуло на мобільність. Як це можна зрозуміти? От у військових часто можна побачити патчик, де упав там КСП. Да? От. КСП – це командно-спостережний пункт. Власне кажучи, де упав, да, там ти розвернув Starlink, просто поставив, підключив до розетки, а розетка в тебе є що? Екофлошка. І поїхали. Все. В тебе є робота, ти можеш бути підключений до інтернету. Це просто кардинально змінило взагалі характер бойових дій, швидкість обміну інформації, якість обміну інформації. Але знову ж таки, тут треба також не перегибати трошки палку, бо не все вирішує Starlink. Звичайний солдат на полі бою як вирішував найголовнішу задачу – це відбиття позиції, яка зайнята ворогом, так він і вирішує. Солдат ніколи і нікуди не забереться з полі бою. І навіть якщо ти зробиш там мільярд дронів будь-яких, там морських, земних, повітряних, космічних, все одно солдат з поля бою нікуди не дінеться, і бронетехніка з поля бою нікуди не дінеться. І тут вже питання взаємодії цього всього в комплексі та в системі. І це вже найбільш важливе. Знову ж таки, це більш така от військова вже наука. А для того, щоб просто не популістськими лозунгами про це говорити, а предметно-фахово, тут треба цьому навчатися. Знову ж таки, тут користуючись нагодою... Так. Нагадаю про наш рекрутинг, який до сих пір відкритий, і ми відкриті до будь-яких людей, будь-яких на всі наші активні вакансії. У Львові є наш рекрутинговий центр. Можна спокійно прийти, ознайомитися з будь-якими матеріалами, але є сайт azov.pro.
туди заходиш, заповнюєш анкету, все, вуаля. Зробив правильний вибір, зробив перший крок, ти у нас. Чому у нас? Бо 3 сантиметри – це 3 сантиметри. Так, я можу відмітити, що це все. Що ми пройшли відмітку в півмільйона. Саме зараз. У нас зараз 516 тисяч 857 гривень, тому ми дякуємо за ваші донати. Чудово. Минулого разу, коли ми були на підпільному стендапі, коли я влетів на сцену, коли люди так досить так зі скрипом купляли лоти, це зробило мотивуючу роботу для людей, які сиділи в залі, щоб вони купляли лоти за більш достойну ціну. І в мене є інформація, вже дві людини зареєструвалися на сайті Азов. Це інформація 5G хвилями отримана. Приблизно так. Ну я допомагаю, як можу. Чудово. У нас система прозора і відкрита. Якщо у людини є незрозумілість з приводу того, що з ним буде після підписання контракту, елементарно. Заходиш на наші ресурси azov.media в Інстаграмі та в Ютубі, та, власне кажучи, просто офіційний паблік Азову в Телеграмі, і отримаєш всю прозору інформацію. Ну, або можна набратися наглості і написати мені в особисті повідомлення, чого я дуже сильно не люблю і не всім відповідаю. Проте у нас є люди, які можуть просто роз'яснити, як це все працює. Чому? Бо нам все ще потрібні добровольці, нам потрібно багато людей для того, щоб ефективно воювати. Бо найцінніший ресурс українців – це українці. Це єдиний, до речі, ресурс, який вартує чогось. Бо інші всі ресурси наживні. І ситуації, які зараз є, вони, ну, це не райдужні перспективи. Ще імовірний такий варіант, що всім людям, які знаходяться там навколо мене, поруч мене, що всім доведеться брати в руки зброю і воювати. Я цього не хочу. Ніхто цього не хоче. Цього не має статися. Для того, щоб цього не сталося, мені треба ще декілька тисяч добровольців, які зможуть вступити до лав нашого підрозділу та інших також підрозділів. Я тут не жадібний. От. Натренуватися, навчитися і продовжити, власне кажучи, свою патріотичну позицію активного громадянина в реальних ділах. От. Але менш з тим. Поки що, якщо у нас типу, справи йде про донати, про аукціони, про те, що більш таке осяжне, більш просте для розуміння, так? Те, що можна от пощупати руками. От, секундочку, одразу є питання. По-перше, чи жінок теж беруть? Дивіться, жінки – це велика проблема, по-перше. Ну, типа, я надіюсь, це не виріжуть отак. Ми не будемо це вирізати. В військах жінки – це велика проблема. По-перше, не буває жодного дня останніми місяцями, щоб мені хтось з жінок не написав там, особисто, там, при зустрічі, там, неважливо, да, з питанням, а чи можна жінкам служити в Азові? Я, чесно, я просто зуб даю. Це, по-перше, дає дуже велике натхнення, тому що я вірю в вас, дівчата. По-друге, є проблема не з жінками, а з чоловіками. Це реальність. І це реальність. Оце теж можна вирізати. І потім їх зліпити докупи. Перше, це те, що війна – це все-таки територія чоловіків. По-друге, це те, що не всі жінки, вони тверезо можуть оцінювати реалістично там, свої шанси. Але якби, наприклад, гіпотетично в нас був би там окремий там жіночий взвод, чи окремо гіпотетично, тільки виключно гіпотетично, окрема жіноча рота, які були б по фізико-технічним параметрам більш-менш однакові, ну, бо ви розумієте, там мужик середній – це 80 кілограмів, середня дівчина – це 60, 50 навіть. От, і є різниця. З точки зору бойового перформансу це проблематика. І, ну, знову ж таки, я зараз не кажу якусь... Але я думаю, що всі, які прям захочуть, їх візьмуть і немає... В нас завжди є потреба в кадрах, які все можуть займатися адміністративною роботою, роботою там в медичних підрозділах, роботою в підрозділах психологічного супроводу, підрозділах, які займаються фінансами, там, бухгалтерією. Тобто, ну, війна ж це не тільки штурмовики з автоматами, які бігають по посадкам, стріляють людям в обличчя. Ну, знову ж таки, так, вони тягнуть основне навантаження, так, але в нормальних арміях світу заведено так, що половина – це бойовий склад, друга половина – це там, логістика та забезпечення. Те саме стосується адміністраторів, управління, і найголовніше – армії потрібні люди з мізками.
розумні люди. І тут вже розділення немає. IT-індустрія. Тому якщо є, мені цікаво, як люди, як IT-індустрія, і як люди з IT-індустрії можуть долучитися прям цільово спеціалізовано. Ну, в залі я бачу десь декілька десятків людей, до сотні, можливо, да? І я впевнений, я гарантую, що десь 20 з вас я міг би залучити до служби. Не на сильно. Тому перед виходом. Ця людина з файликом, з прізвищами там не випадково. Я бланки повісток взяв з собою. Ой, клас. Ой, це такі є подарунки за дарунки. Ви ж не думали, що це не дарма підвал. Так. З якого всього лише один вихід. Ілля, ми казали, це укриття. Тут нічого не загрожує нікому. Тому, шановні друзі, за донат від 20 тисяч гривень. Ви отримаєте перепустку повз цю людину з повісткою. Я вам за донат від 30 тисяч я відмажу ще вас від Вінкоматської підвістки. Дуже цікавий приїзд, Іллі. Так, товариство, ми досі розігруємо суперкласні лоти, унікальні. Сьогодні тут на книга «Очі Мирупля» з підписом Редісо. Пане командора, подивіться, це просто неймовірно. Ви, камера не передає, але воно випромінює тепло, правильно? У нас зараз 538 315 гривень. На минулому стендапі книжка з моїм підписом та підписом Тавра вийшла за 53 тисячі, здається. Так, це серйозний ляпас, товариство. Якщо ви дивитеся, це нам буде дуже некомфортно потім. При тому, що підписи мене і Тавра, вони трошки більш демпінговані, ніж підписи командира, який щойно повернувся з Туреччини. От, і ну, не з'являється на публіці з відомих причин. Тому той, в кого є взагалі можливість та шанс отримати книгу з підписом ну, одного з найкращих бойових командирів, бойових підрозділів Збройних сил та Сил оборони України, то це дуже дорого коштує. І це не тільки в грошовому еквіваленті. Це вартує, це просто шматочок історії. Ну, набагато більше, ніж ми всі. Ну, якщо... Я трошки пересунув книжку, тому що я дивлюся в трансляції, книжку періодично перекриває фейс Данілова, який каже, що є там новий донат, тому хай вона стоїть отут. Тому якщо хтось тримав якусь суму на якийсь там лот, то це саме він. У нас нічого крутішого вже не буде. Ну, ще буде Вася співати потім, але... Так, нам пише саме Арсен Дмитрик і пише «Топ! Молодці!» Це ніби моя кресна пише. Арсен, я сподіваюся, це дивишся, тобі не скинули це окремим документом. Арсен, ми ще раз тобі передаємо вітання, безмежні. Тебе любимо, обіймаємо, як ти любиш показувати. Так. Це для дружелемка. І я вас закликаю продовжувати донатити. Так, Олександр Дмуховський пише «Зараз буде». Ми мусимо дочекатися. Так. Зараз буде він чи зараз буде донат? 29 999 гривень. Авансом на п'ятий раунд Олександр Д. закидає ще. Ого. Мені здається, Олександр Д. це вже не перший донат від нього, правда? Ні, такий, Олександр такого? Нормально. Я не знаю, хто він. Я не знаю, як нам мені ходити по вулицях. Можливо, він десь там ходить. Прекрасний чоловік. Подякуємо йому за всі донати. Просто неймовірно. Мені подобається, що йому Лідія Дац пише «Олександр, мочиш». Я думаю, що вона написала йому «Можеш ще». Так, ну, в мене, по-перше, є місія. Коли так. Я робив стрім з загіном кіноманів, так. Ми сиділи більше 3 години, ми зібрали там близько 500 тисяч за стрімки. Він десь тут був, бачили його? Так. Ні, його тут не було. Це, звісно ж, це була дуже схожа людина на нього. Це була ілюзія. Ну, ви зрозуміли. От, і ми зібрали за 3 години там близько 500 000, і зараз ми за декілька хвилин вже зібрали. Мінясів було 500, так? Було зараз... навіть менше за 500. Було здається. Менше за 500, окей. Ну, типу, я не стану 100 тисяч ми зібрали точно вже. Я не встану звідси, поки не буде мільйон. Я не знаю, може... Ви не знаєте, але я готував також стендап, у нього 20 плотних хвилин. Ні, я серйозно. Я можу анекдоти Гобліна розповідати. Їх, правда, не всі люблять зараз.
Підсанкційний продукт, він заборонений YouTube. До речі, ми не маємо права демпінгувати загін кіноманів. До речі, він теж родом з Бережанщини. Це всі... Так, і це дуже приємна мені і близька людина в плані по духу, по розумінню. Тому демпінгувати я точно не буду, бо я буду тільки підвищувати ставки. Правильно. Тому що третій раунд буде з ним. Неважливо, де я буду. Буду там, в Києві, у Львові, в іншому місті, в зовсім іншому місті, де дуже поганий зв'язок тільки через Starlink. Але все одно результати мають бути дуже хороші. Так, тепер Віталіку буде цікаво ходити чекати сюди. Ми вже з ним все спланували. Так, чи є в нас ще донати, чи ми... Так, в нас є... Holy moly. В нас є Олександр сумарно за 55 000. За 55 тисяч забирає книжку з підписом Редісо. Ілля, це нормально? 55. Якщо буде більше, то буде добре. Якщо хтось докине, да. Ми спробуємо. Да. Ну, але це буде дуже важко, тому що Олександр бореться. 10 000. Олександр великий молодець. Олександр, здається, бореться сам з собою. Його було попереднє, мені здається, кілька таких досить хороших донатів. Так, він, так. Та, він там він кидав вже і 20 тисяч гривень, і зараз це... Дай Боже йому здоров'я. Дай Боже йому здоров'я. Оксана отримує прапор і футболку. Так, футболочка в нас ось така. За 10 тисяч гривень. І Яромир за 5 555 гривень отримує екоторбу. Пайменов, дайте поводимо. На цю сцену запрошується людина, яка вже сьогодні співала, яка вже сьогодні була тут. Це неймовірний, прекрасний чоловік, якого звуть Василь Байдак. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Simply no place to go. And ого. And the fire is slowly dying. Не знаю, дач. And you now kiss me slow. So як let it snow. Я думав, ви розбили по строчкам. Так, зараз розумію, що життя ділиться по епохам, ось тому що там проходять різні епохи, і ти їх згадуєш уже якось певним таким відчуттям. Якщо ви пам'ятаєте, епоха блекауту, ось зараз ти її відчуваєш взагалі інакше. Ну, не знаю, для вас це, мабуть, тема для програмістів взагалі така, момент цих блекаутів. Вам, мабуть, не дуже прикольно було працювати. Я теж дивлюсь на ці 10 павербанків вдома і думаю, що мені з вами робити. Єдине, що мене заспокоює, це те, що знаю, що комусь ще не дійшов екофлоу. Ось це те, що мене. Бери, братан, з Великобританії, дуже хороший. До сих пір іде. Ось. І взагалі, коли були блекаути, я пам'ятаю, що ясно, що ти в будь-яких моментах хочеш знайти щось позитивне, прекрасне. Я пам'ятаю, що мені подобалось, коли ти виходиш в максимально темний Київ після того, як ти подивився Готем, темний лицар. От і ти виїжджаєш, береш самокат Болт, їдеш, і ти такий, прям, ну це точно Готем. Ти їдеш з розтібнутим плащем і такий, цьому місту потрібен супергерой. Як наєднешся? От пам'ятаю, ні, такі точно не ти. Моє найулюбленіше під час блекаутів було це, коли ти. Йдеш по темному Києву, нічого не видно. Телефон сів, все сіло, нічого немає. Все, навіть те, що мало не сідати, сіло. Все, навіть годинник Касіо сів, все повністю сідає, повністю. Навіть твій організм трішки сідає, все сідає. Ось, і ти бачиш такий десь далеко промінь світла. І ти, ясно, що ти як мотильок уже летиш на цей промінь світла, в тебе вже одразу матеріалізується павербанк зі шнурочком, всі ці шнури, ти летиш, думаєш, там зараз підзаряжусь, ти летиш, цей промінь світла росте, ти ще ближче до нього, ще ближче, він так зростає, в тебе така надія росте. От, і ти бачиш, що цей промінь, це не що інше, як на газончику, такий великий промінь світла від фонарика, і в центрі цього променю тужиться мопс. От, і
Я до сих пір не розумію, для чого хазяїва своїх власників собак висвічують собак, коли вони ходять в туалет вночі. Для мене це не зрозуміло. Це трошки обман був під час блекаутів. Я би не так. В мене кицька, ну і там я розумію, інакша історія, ми не вигулюємо кицьку. Але собака, ну в цілому це, мабуть, розумно, якщо подумати, що якщо хтось ходить в туалет, то треба його якось чи прикрити, чи... Я би не став висвітлювати прям собаку, прям променем світити такий, дивіться, мій мопс тужиться, от він. А мопс дивиться на тебе, він бачив, що ти прям біг з того кварталу до нього, що ти прям летів. Він дивиться на тебе, ти дивишся на нього, хазяїн дивиться на вас, і ти не розумієш, що коїться. І цей мопс, він трошки труситься так. Ти розумієш, це тупо дивитись на мопса, повертаєшся, тут пікінес тужиться, от, і ти немов пінчок арт-центр ходиш, і така цікава виставка. Власник дрожить, в нього рука дрожить, це світло ось так от гуляє, мопс дрожить в цьому промені. Це виглядає так, немов він знаходиться в розшуку, і його прямо з гелікоптера BBC-2 переслідує, знімає. Тужачий мопс. Знайдено. От. Так, я просто не зовсім розумію, що вам розповідати, тому що ви... Що? А ви що? Що хочете? Що хочете? Що ви там хочете? Що хочете? Про стрижку? Чули? Не чули? Не чули. Клас. Мені подобається з вами вести діалог, якого нема. Дуже приємно. Але в цілому виглядає так суперпрофесійно. Я задаю питання, немає відповідей, і я відповідаю. І в цілому там не чути нічого за камерами, тому може... Да, дякую. А вони там думають, що тут прям якийсь супердіалог. Не чують. Стрижка, значить, так? Да? Я, може, ви мене не впізнали, раніше в мене було довге волосся, то був театр Воробушек, я там виступав так волоссям. Ну, таке, якщо хтось не бачив, то така прям копна велика, здорова, як немов гніздо ястреба, на якому є вівця уже. Неважливо. Дякую, я просто звернув увагу на чоловіка, який сидить з таким кам'яним лицем, що прямо аж... Але він вже сміється, і не розумію, пропустив на чому. Якщо на вівцях, то я би зразу би матеріал перелаштував і бомбив би вівцями його, доки він би не сміявся, щоб аж... Як вас звуть, сер? Швидкий діалог, щоб всіх розсмішити, але якщо буде не смішно, ви винні. Якщо буде смішно, я. Як вас звуть, сер? Дмитро, дайте оплески Дмитру, будь ласка. Чекайте, з вами вже, здається, спілкувався Антон Тимошенко, ні? Не спілкувався? Ні. Не спілкувався. Ви працюєте тут? Ну, не, ну не прямо буквально. В компанії? Ні? А що тут роблять люди, які не працюють в компанії? Тут якось це плюс, ви плюс один, чи ні? Чи ні? Так, він уже трішки насторожився. Ні, сер, я при повних почестях. Де ви працюєте? Я так, якщо не хочете спілкуватись, не будемо. Мені, ну... Я хочу, щоб вам було приємно. Де? Вау, блін, дякую вам за цікаву професію. Дякую, бо я не знаю, як спілкуватись з програмістами і про що. Ну, типу, я не викупаю, я не знаю. От дивись, хто програміст? Хоча всі, крім тебе і мене, тут програмісти. Дивись, ось так, сер, ні, з вами спілкувались. Сер, ким ви працюєте в IT, ну, в IT-сфері. Точну назву. Софтвер, ну, ні, тут я розумію. Софтвер, софт, м'який одяг. М'який одяг. Ви розробляєте м'який одяг в IT-компанії. А, чи ти скажи. Ну, в принципі, зрозуміло. Дякую. Дайте обиски, будь ласка, цьому чоловіку. Ось тому чоловіку. Так, отож... Стрижки. Давайте трошки про кондиціонери, насправді, бо я ніколи не спілкувався, насправді це цікаво. У вас компанія, чи ви один працюєте? Як це взагалі відбувається? А? Фірма, яка безпосередньо продає кондиціонери, чи ви тільки їх установлюєте? Займається монтажем. Тобто у когось є вже кондиціонер, він телефонує вам? Так. Не так, щось. Саме так. Саме так. Ви поїдете поставити. Блін, я просто скільки варіантів в голові є далі розвитку цього діалогу, але добре, я все рівно. Який найсмішніший був, можливо, випадок із вашої роботи? Знаєте, там все смішніше.
Кладісь. Будь-який, будь-який згадайте. Добре, ви, вам час, а ви тільки якщо перебивайте мене, добре, як згадаєте? Не, прям не бійтесь, бо це я вас прошу. Прям як згадаєте, перебивайте, щоб я не говорив. Ось, я пам'ятаю, що коли було довге, в кого було довге волосся? Бачу. Вас, яке, я не знаю, скільки було довге? Серйозно? Ось, вау, це, а софт було чи хард? Волосся. Soft hair? Medium brand. Хорош. Так, і ви, як вам взагалі жилось з довгим волоссям? Це школа, університет? Школа, університет. А. І ще після? А, це до вас був. Тобто ви зараз натякаєте на те, що... Зрозуміло. Да, ну, але в довге волосся... Ні, ну, довге волосся прикольно. Ну, чого ви так теж? Ну, ви ж би... Ну, правда, незважаючи на волосся, ви би... О, куди ми йдемо, чуєте? Да, зараз почнемо це. О, боже мій, що це за тіпи взагалі? Добре. Так, отож, я пам'ятаю, що з довгим волоссям найважче, от зараз ви згадаєте, Сер, що коли ти сідаєш в таксі, там, і умовно тебе кепочка, ти зав'язав там гульку, і ти в кепці, ти не можеш ось так сидіти, бо воно заважає тобі. Ну, дівчата, жінки теж розуміють, коли довге волосся, того я постійно ось так їздив в таксі, і водіям не дуже це подобалось. Їдь. Ніколи не думав, що може бути булінг через зовнішність. Ніколи не думав, що можу через зовнішність прямо докопатися. До тих пір, доки в Харкові не переїхав на район ХТЗ. От, а район ХТЗ – це той стереотипний район, який є в кожному місці, впевнений, у Львові теж є район, про який стереотипно говорять: «О, чувак, переїдеш туди, все, тобі жопа, все, тебе всі будуть бити, чоловіки, жінки, діти будуть кидати мокрим хлібом з коляски, будуть тобі, черв'яки будуть зв'язуватись попками, натягуватись над асфальтом, що ти зашпортувався, падав лицем в кротячу нору, тобі кріт згризав повністю обличчя, доки сини клювала твій копчик. І ти приїжджаєш на цей район, і там слово в слово, як описували. Слово в слово, як описували. Я приїхав туди, і мені сказали: з цим волоссям не виходь на вулицю, не виходь, тому що тобі, ну прям, ну капець тобі. Ховай в коробку, в відро, куди, що завгодно. Що завгодно ховай, але я такий, ну не може бути, що отак от в сучасність можуть докупатись до волосся, просто до хлопця через його там довге волосся. І як зараз пам'ятаю, перший тиждень я йду в АТБ, ще так начесав, щоб це протестний був рух такий, я начесав волосся, воно прям стояло трохи шаром таким. Стою на касі, як зараз пам'ятаю, перший чи другий день стою, купую банани і йогурт і чую за спиною: «Ой, бать!» Розумієш, це навряд чи якось відноситься до того, що я купую на касі, бо якби там був софтвер і там і різні ключі від Део, Ланосів, різні, всі, дуже багато різних календарів Кіті Грюля і там формочки льоду у вигляді пенісів. Можливо, можна було б здивуватись, чувак, ой, бать, оце асортимент. Ось. Ой, бать, диви, Валера, бля, диви, це піздец, бля, перекати поле на ногах, бля, Валера. Это пиздец, Техас подкрался незаметно, бля, Валера, это пиздец. Будь тебе всі коти світу мужику на плечі виригали шерсть, бля, пиздец. Валера, это пиздец, бля, огромный чупа-чуп спав в шерсть, бля. Бля, Валера, это пиздец. Будь тебе вівцю вбило громом, Валера, бля. Олежа, як це вівцю вбило громом? Може блискавкою? Громом, бля. Оглушило, впало зі скелі. Та ти таки бачив, Олежа? Discovery. Що Discovery? Розшир всесвіт. Discovery World. Олежа, звідки ти знаєш англійську? Курси проходять. Які курси? Є, ну, різні всякі. Олежа, ми так погано один одного знаємо. Я не знав, що ти ходиш на англійські курси. Ну, блядь, век живі, знаєш, век. Учись, да. А скажи ще щось англійською. Touch magic. Олежа! Так. Так, magic. Чувак. Intermediate. C and H читається як Чи. Але це сокращення від technology. Ти ж не кажеш technology. Але там нема knowledge, там є теч, що читається теч.
Ні, братан, ти не розумієш. Це ти не розумієш, братан. Це культ. Кот не працює. Теч, Меджик, встань. Кот, встань і йди, теч. Олежа, я про тебе так багато не знав. Да, братан, ти не знав. Що це в тебе хлопок? Це софтвер. Все. Все, дякую величезне, гарного вам дня. Хто не задонатив, той лох. Це було в ефірі? Хто не задонатив, той лох. Будь ласка, щоб ви цей всі донатите, то дуже важливо. Дякую величезне, гарного дня. Пані та панове, давайте подякуємо всюди Василеві за виступ. Десь там можна донатами. Під час його виступу ми минули відмінку 600 тисяч. Дуже добре. Хочу представити поруч з собою своїх неймовірних колег, справжніх щасливчиків. Андрій Сенч, Віталій Кремінь. Давайте їм теж поаплодуємо. Зразу видно, хто як заробляє. Тут ноутбук, тут стаканчик, а тут... Гарний настрій просто. Ну, перестаньте. Настрій. Так, ми далі збираємо донати для Азову. У нас є такі подарунки. Розмальована гільза від 2S1 гвоздика. Використана по, самі знаєте кому, по росіянам, звісно. Розфарбована і тюнінгована за допомогою організації, яка називається КРАФ. Вона допомагає Азову. Давайте їм теж подякуємо. Це, звісно, футболка Азов, точніше торба Азов-1 з підписом пана Гендальфа, який був тут нещодавно. І ще в нас є футболка для всіх айтівців, неймовірних, прекрасних. Отут пише айтівці палять русню. Віталій, дивись, тобі двоє писує. Дуже гарно. А що треба зробити, щоб виграти? 5000 гривень, вона твоя. Легесенько. Будь ласка, нам стало дуже обідно зараз. Так, Віталій, повім, якщо ти маєш бажання, то докинеш. Так, якщо ви маєте бажання, айтівці всі долучаються. Також, якщо дивляться звичайні смертні люди, такі як я і Андрій, маленькі донати роблять диво, ми це довели, тому покажіть маленькими донатами, що ми дожимали. І всі гроші на Азов, вони знають, що з ними робити. Давайте ще подякуємо Азову. Ми маємо спеціальну людинку в колективі, спеціального айтівця. Це Віталій Кремінь. Скажи, чи ти сьогодні був на роботі? Так, до речі, сьогодні був на роботі, хоча хотів взяти собі вихідний, але не вийшло, було багато роботи. Так, ти сьогодні, що, в тебе був мітинг, в тебе був кол, ти грав мене, на стільний теніс. У мене був не тільки мітинг, в мене був стендап. Айтішний стендап кожен день. В тебе був IT-стендап? IT-стендап. І вечором звичайний стендап? І ввечері нормальний стендап, не оцей от... Як ти стягуєш, ти хоч як будеш спати, ляж просто. Як ти стягуєш такий режим? Ну, стендап, коли ти з дому працюєш, то він більше як сит-даун. Це класно, класно. Скажи, у нас таке питання з Сенчом. А ми б могли ще вірватися в IT? Я впевнений, що ви могли б вірватися в IT. Дякую. Нам підвищили самооцінка зараз. Я закликаю вас донатити. Віталік, я так знаю, ти щось підготував для нас. Так, я, до речі, як людина, яка стрибає з компанії на компанію. Так. Чисто, до речі, ти проходив співбесіду в TechMagic? Я теж, чесно, не пам'ятаю. Ну, їх стільки було, що швидше за все проходив. Але, можливо, ні, я не знаю. Чому? Тому в тебе зазвичай ця грустинка на лиці легенька. Легесенька, бо я, можливо, не був ніколи. Так. Ні, насправді, я як людина, яка піднімає собі зарплату тим, що переходить з компанії на компанію, я пройшов більше сотні співбесід. Я жартую. Я вірний в одній компанії, я ніколи не переходив. Нікуди. Так. Але досвід співбесід в мене є дуже великий. І я сьогодні вам підготував кілька запитань. Класична співбесіда. Так. Чи зможете ви прийти? Якщо не зможете, я вам підкажу. Якщо зможете, то, будь ласка, плюс $500. Давайте. Тільки українською, давай. Там одне питання. Your level English, English level. Ну нічого, це пізніше буде. Давай. Дивіться. Щось про Capital of Great Britain, якщо можеш. Я думаю, що всі погодяться, коли ти вперше приходиш на співбесіду. Перше питання, чи ти тверезий? Бо бували випадки. Треба відповідати? Поки що це загальне питання. А, все, нема питань. Так, для цього. Значить, перше питання в загальному – це чому ви обрали нашу компанію? І я підготував кілька варіантів відповіді. Перше. Ваша компанія найкраща на ринку.
Варіант... Ого, вже в розвал. Варіант Б. В вашій компанії найконкурентніша зарплата. Так. І варіант С. Офіс близько додому. Що ви виберете? Ну, дуже, дуже хороший варіант останній. Близько додому. Офіс близько додому. Так. Андрій? Я думаю, що конкурентна зарплата. Неправильно. Офіс близько додому. Це... З таким підходом тебе ніхто не візьме на роботу. Андрій. Ти ж, я рухаюсь правильним шляхом? Ти оптимізуєш свої витрати. Для чого тобі їхати, бозна куди, з конкурентною зарплатою, якщо біля дому? Ти прийшов, ти поїв вдома. Ти в обід прийшов, поспав, ти вже на вечірній мітінг бадьорий. Це прекрасно. Все супер, супер. Так. Сен, що здумати? Андрій, ти вже поки що... Бач, я поспівався емоціями. Сашко перемагає. Ви не дивіться відповіді. Друге питання. На стаканчик. Друге питання переважно завжди питають на співбесіді. Розкажіть ваш попередній досвід. Угу. Варіант А. Я студент, в мене немає досвіду. Варіант Б. 10 років комерційного досвіду на ринку. І варіант С. 8 тисяч годин в доті. Що ви виберете? Ну, там, де багато цифр, я вибираю. 8 тисяч годин в доті. 8 тисяч годин в доті. Значить, я усидчивий. Андрій. Чекайте, стоп. Товариство, 30... Ага, добре. 30 тисяч годин в доті в тебе? Це Елеонора за тубус надіслала 32 тисячі гривень. Вони були розіграні нещодавно. Тим самим у нас вже 643 тисячі 499 гривень. Все-все-все, розповідаємо. Так, ти вибираєш 8 тисяч годин в доті. Андрій, так. Андрій, твоя відповідь на це запитання. Варіант А. Я студент, в мене немає досвіду. Варіант Б. В мене 10 тисяч... Ой, не 10 тисяч, 10 років комерційного досвіду. Ти можеш по доту теж відповісти? Та треба цікавіше. У мене 10 років. Абсолютно неправильна відповідь. Йолки, палки. Дивись, якщо ти скажеш, що я студент, в мене немає, тебе точно не візьмуть на роботу. Тому що ти студент. Якщо ти скажеш, що тебе 10 років комерційного досвіду, тебе почнуть питати. Ти викупиш компанію потім, як тебе візьмуть, так? Тебе почнуть щось питати, а що за досвід? Тебе точно 8 тисяч годин в доті. Ти говориш. Так. А вдруг людина, яка бере в тебе співбесіду, теж має 8 тисяч годин. А ми, може, виграли з ним один на один. А може, він був проти тебе. І ти їм його, вибачте за слово, мамці, в кіно її водив. Може бути, ну бачиш, все, ти правильно відповідь, 8 тисяч годин в доті. Тут ти точно маєш шанс. Окей. Так. Записав. Окей. Next question. Я вже майже виті відчуваю. Ти вже два правильно. Next question. Let's... Окей. Okay. I'm listening. Your level of English. So, in your CV, you said that your level is pre-beginner. How is that possible? Саш, відповідає. It's possible, Віталій. Окей, okay, I understand. Давай ще раз. Next. Давай ще раз цікаві, реально цікаво. How is this possible to be a pre-beginner in English? Pre-beginner, do you know A, B, C, D? E, F, G, H, J, A. That's good. Okay. You are a beginner. That's nice. Так, yes. І тепер крайнє питання. Сашко, поки що по-англійськи просідаєш. Передостаннє питання, верніше, останнє питання з відкритим, там немає варіантів відповіді. Таке запитання. Ким ви бачите себе через 5 років? Класичне запитання на співбесіді. Ким ви бачите себе через 5 років? Немає варіантів відповіді. Я чую, що ти більше нічого не говориш. Я бачу себе через 5 років топовим донатором. Топовий донатор, дуже гарна відповідь. Андрій. Це ще забрав найліпшу відповідь. Не найліпшу, там є ліпша відповідь. Це є ліпша відповідь? Є ліпша, після якої ти вже працюєш на TechMagic. TechMagic. Є сумніви, що ти там працюєш. Судячи з TechMagic. Так, ще раз, ким я бачу себе через 5 років? Так. Я бачу себе через 5 років... Тяжко. 7 тисяч годин в доті я буду. Це добре, ти підв'язався. Але якщо що, якщо мене звільнять, я вже тоді буду знати, що раз мене візьмуть на співбесіду, на роботу. Так, я мушу ремарку. Якщо не хочете приходити таких співбесід, то донатьте. Ні, насправді, правильна відповідь на це запитання, вона ніяк не пов'язана з айтішкою. Вона пов'язана тільки з тим, що всі ми через 5 років бачимо себе мешканцями світу, де не існує русні. Після такої відповіді. Тебе беруть на любу компанію, на любу компанію. Ялки-палки, все, ми маємо піддавати підсумки. Я думаю, ліпше вже не буде. Я впевнений, що ліпше вже так, не буде. Так, ми будемо зараз роздавати, ви маєте ще шанси увірватися. На нас, по-перше, чекають переможці. Микола К.
гільза 5 тисяч гривень. Полетіла. Володимир Ф. 4 444 гривень. Екоторба. Полетіла. Богдан Т. За футбол. Ми просто продали Віталіку за 5 тисяч гривень, а зараз віддамо Богдану за 1000 гривень. Ну що Богдан задонатив, але Віталік теж нам скине 5 тисяч гривень. Отак ми розкрутили цього сіньора. Пані Дебанове, давайте подякуємо хлопцям. Зустрічаємо останнього коміка на сьогодні. Неймовірний Тарас Стадницький. Дякую, товариство. Стрім йде вже більше. В нас 2 годин. Я знаю, що ви трошки змушили. Давайте ще трошки поаплодуємо. Налаштуємося. В нас вже є більше 650 тисяч гривень. Я пропоную донатити ще активніше, тому що ми надійшли навіть ще до мільйона. І я от думав, про що розказувати? Тут одні айтішники, я зрозумів, що я в темі, тому що в мене дружина 17 років в IT працює. Так, ми з нею почали зустрічатися. І я їй кажу, ну, Ірина, я хочу займатися в житті гумором. І вона така, ага, має хтось бути, хто тримає сім'ю на плаву. І пішла в ІТ. І от 17 років вона працює в ІТ. Ну, як працює? Я б сказав так, ходить на роботу. Але 2 роки ковіду, рік, півтора року повномасштабного вторгнення, тому вона здебільшого ходить з кухні в кабінет. І я от дивлюся, в звичайних жінок ранкові процедури – це там вмивання міцелярною водою, якісь там маски. Моєї жінки ранкові процедури – верифікація, авторизація, аутентифікація. Далі вона 5 хвилин втикає в монітор, каже фразу «бляха, знову висить». І я не дуже люблю бути вдома в той час, бо то не дуже приємно, коли на тебе дивляться і кажуть «бляха, знову висить». Далі в неї мітінг, потім в неї мітінг в тімі, бо на попередньому мітингу з замовником ніхто нічого не поняв. І в неї кожен день стендап. Я кажу «бляха, в мене раз в тиждень стендап, я змучуюся». Як у вас кожен день. І мене дуже цікаво, кажу, Ірина, а як то у вас стендап, а ви всі сидите? І вона каже, ну розумієш, коли ми встанемо, в камерах будуть тільки животи. А живіт не найкраща частина айтішника. Найкраща частина – то очі, усміхнені очі, які побачили в банку, що прийшла зарплата. В кожного айтішника так. І от такий парадокс, моя дружина 20 років вчить англійську мову. В неї 2 рази на тиждень англійська мова. Але все, що я чую на мітингу, що вона говорить, то окей, окей, yes, yes, і have a nice day. Моя дружина з тим великим багажом знань говорить так само, як прибиральник в єгипетському готелі. Правда, він ще каже фразу «please give me dollar, sir». Я думаю, якби вона казала ту фразу, в неї була більша зарплата трошки вже. І штука в тому, що вже от 2 роки коронавірусу, 1,5 роки повномасштабного вторгнення, і вже більше 3 років моя жінка заробляє більше, ніж я. І то би не було проблемою для мене, але десь вона почула фразу, що хто в сім'ї більше заробляє, той мужик. Я хотів їй якось ту пояснити, що насправді не так, але важко знайти час між прибиранням в хаті, готуванням їжі і збиранням дітей в школу. І їй теж важко знайти час між роботою, пивом і походами на футбол з коліжанками. А ще дуже цікавий парадокс. Я закінчив факультет прикладної математики та інформатики університету імені Івана Франка. І я ні дня в житті не працював по спеціальності. Серйозно, єдине, що я зробив по спеціальності, я написав програмку, яка рахує, скільки грошей я проїбав через те, що я не працюю по спеціальності. Я собі думаю, чоловіче, от я закінчив університет з червоним дипломом спеціаліста. Я можу розв'язати задачу Коші. Я можу оперувати радами Фур'є в Банаховому і в Гільбертовому просторах. Я знаю відповідь і можу знайти відповідь на багато важких і важливих запитань. Але 90% в житті я відповідаю на питання «О, Владька, де Танька?» Я закінчив університет у 2005 році, і я дивлюся, мої однокурсники вже хтось SEO, хтось CEO, хтось, дивлячись на їхні успіхи, спився. Але прикладна математика дає своє. Навіть той, хто спився, він в себе в соцмережах в статусі написав «SEO в Німіров».
І ви знаєте, що, яка улюблена соцмережа айтішників, як думаєте? Які варіанти? LinkedIn. І здебільшого вони заходять туди, щоб подивитися, яку їм нову зарплату пропонують з інших фірм. Але штука в тому, що вони на ті фірми точно не підуть. Бо тут треба виходити з хати, перереєстровуватися. В них та інформація, що потім в селі на празднику казати всім, яку б вони могли зарплату мати, якби вони могли вийти з хати, перекваліфікуватися, це переробити. І в 2009 році я все-таки хотів в IT. Я вчився в SoftServe University. Знаєте, багато людей такі. Але я думаю, оскільки я не працюю в IT, то, напевно, в попередньому реченні не підходить слово «вчився». Напевно, правильно так. В 2009 році я дивився, як люди вчаться в SoftServe University, щоб в 2023-му дивитися, як вони заробляють гроші. Але штука в тому, що я дивлюся, ну, що IT дає дуже багато можливостей. Я слухав, як одна панянка старша хвалилася своїй коліжанці, каже, ти уявляєш, я донедавна працювала прибиральницею в банку, зараз я пішла в IT як клінінг-менеджер. От які можливості дає IT. Ще зранку ти охоронець в АТБ, а в обід ти security services. До вечора ти вже вмієш складати пасьянку-синка. І я собі думаю, що нам з IT теж треба багато чого потягнути. Тому що, дивіться, от як звучить фраза «молодший спеціаліст»? Ну, від нього вже віє якимось алкоголізмом, правда? А якщо сказати «джуніор автослюсар-механік»? Бляха, людина з баблом вже. Якщо казати, що будівельники не йдуть на перекур, а в них тімбілдінг, воно зовсім по-іншому звучить. І в мене, крім того, що дружина айтішниця, в мене ще 4 кума айтішники. Тому я повністю знаю, що таке комплекс мершовартості. В мене один кум каже, Тарас, іди в IT, джаву може вивчити мавпа. Я йому через місяць пишу, кажу, Андрій, є різні види мавп, видно. Він каже, Тарас, для того, щоб бути в IT, треба знати 3 слова. Я кажу, я їх знаю. Поліморфізм, наслідування, інкапсуляція, все. Він каже, ні, Тарас, англійською. Я кажу, чоловіче, за поліморфізм, за наслідування, за інкапсуляцію. І насправді, я думаю, що в мене не склалася ніяка кар'єра в IT, бо я не знаю англійську. Я в школі вчив німецьку. Помітили, що люди, які так говорять, не знають ні одної мови? Здебільшого навіть і української. І от був коронавірус, я думаю, давай трошки підтягну англійську мову. Я зайшов на якийсь сайт, який називався онлайн-навчанням, 10 хвилин поспілкувався з викладачкою, і після того на сайті перед рівнем елементарно з'явився рівень «дно». І я розумію, для чого англійська, тому що наша команда в IT Тернопіль 2 рази були на гастролях в Америці. І от я не знаю англійської мови, зі мною завжди ходив наш співкомандник, щоб він мені перекладав, що хочуть від мене, і що хочу я. І з одної сторони, то, бляха, мені подобалося. Ну, бо збоку виглядало, ніби багатий індус має власного перекладача. Але було от 2 випадки, коли я зрозумів, що, бляха, та, англійська треба. Перший раз ми прилетіли в Америку, вся команда пройшла реєстрацію, підходжу я, останній день там сидить афроамериканський офіцер. Я даю йому паспорт, він відкриває і такий, I'm gonna go home. Я кажу, what? Він такий, I'm gonna go home. Я такий, why? No. І він підкликає когось з нашої команди, і йому вже чітко говорить, when go home. І я думаю, бляха, якби ти мені так чітко сказав, я б тобі теж відповів. І в мене вихопилося, ах ти підер. І він такий сидить, дивиться на мене такий, what did you say? Нігер? І я бачу, що ситуація напряглася. Я зрозумів то по тому навіть, що цей чорношкірий почервонів. Я такий, no, sir, I say підер. І він такий, ха-ха. Welcome to USA, Peter. І другий випадок, це коли останній день нашого перебування в Америці, я зрозумів, що в мене немає подарунка для дружини. Я поїхав в магазин Victoria's Secret. Знаєте, що за магазин? Поаплодуйте, якщо знаєте. Я поїхав в магазин Victoria's Secret
Я заходжу туди, до мене підходить така невисока латиноамериканка. Hello, can I help you? Я такий, yes, yes. I want for my wife this. І вона така, okay, size. Я такий, okay, size. І я от здивувався, наскільки вони, бляха, клієнту орієнтовані. Вона не знітилася, вона знаходить біля нас якусь панянку і така, she? Я такий, no. І далі ми ходимо з нею по Victoria's Secrets. І вона така, she? Я такий, no, she, no, she. Я б хотів, але no. І потім я подякував Богу, що я грав Counter-Strike, бо я зрозумів, що вона хотіла. Вона така, follow me. І потім ми спускаємося в підвал, вона відкриває підвал, а там повний підвал манекенів. І вона така, come on. Але найцікавіше було, коли я виходжу з двома пакетами з Victoria's Secrets, з магазину, там П'ята Авеню, і збоку голос, слава Ісусу Христу. Я повертаюсь, кажу, добрий день. Там стоїть така невисока панянка і така, о, я з Івано-Франківщини, вчора була просто у вас на концерті, ви знаєте, то не дуже гарно. Кажу, що не гарно, вам не сподобався концерт? Чи... Вона така, ні-ні-ні, де би ви не були, чи в Нью-Йорку, чи у Львові, коли вам кажуть слава Ісусу Христу, треба казати слава навіки, не добрий день. Але я думаю, що то, що я не працюю в ІТ, може, то і добре для самого ІТ. Я підозрюю, що це добре, тому що з нашої сім'ї тільки один може там працювати, і тим займається моя дружина. А я займаюся тим, щоб закликати вас донатити, тому що в будь-який момент, в будь-який період доби, то є добра справа. Зараз заходьте обов'язково на наш стрім, донатьте. І передаю слово Сашкові Лопушанському. Сашко! Тарас, дякуємо тобі. Дякуємо, що ти повернеш. Ти пішов, дякуємо тобі за виступ. Мені подобається, що після виступу люди або виходять, або ще щось. Розвертайся, дуже смішно все-таки. Я теж, якщо було комфортніше, теж так сидиш. Добре, до нас повернулися хлопці. Давайте подякуємо Антону, Василеві. Що скажете, як вам стрім? Ви дивились щось? Хто вам подобався, хто не подобався? Я нічого не бачу, тільки виступав. Я нічого не дивився теж. Класно, ви супер співробили. Дуже, дуже класний зал, дуже теплий зал. Можна подякувати залу, що ви реально вас підтримали. Дякую. Так. Що, задача проста. Смішити, виступати і щоб збирались донати. 667 тисяч на даний момент. Супер. 531 гривня. Також там. Ми нагадуємо. Ви щось хотіли сказати, Антон? Антон, ви щось хотіли? Ну, дякую. Так, тому ми будемо дозбирувати ще по максимуму. Ми нагадуємо, що ми будемо подарунки будемо роздавати за всі донати. У нас ще є, там коробка з патронів, у нас ще є там хороші донати. Добре. Ти ніби так спитався, так сказав, ніби збираєшся здонатити якусь суму. Може, я куплю ящичок якийсь. Бо це прикольні ящики, такі американські з боєкомплектом. Так, це прям ручні, герметичні. З патронів 5,56, це прекрасно. Да. Усвідомлювати, там, що там вже від патрони там були, вони вже були відпрацьовані по комусь. Да, да. І ти там, не знаю, там, це прикольний чехол для телефона, просто ходиш по місту. Зараз треба набирати час. Можна бутерброди носити. Або косметичку, косметичку в зал, знаєш, всі йдуть собі, так? Це така косметичка, ти такий. Прилетів. Ну, такі реакції. Ну, так. Там вони вже стомили. Ну, ти в стрімі, де вже, скільки, 9 годин. 9 годин. 9 годин, так, так. Ти гарно орієнтуєшся в часі. Ну, плюс-мінус. Так, ми повинні зараз, якось, знаєте, зробити цей пуш, щоб спробувати дожати, тому що в когось були плани поїхати цієї доби зі Львова. Наступний год Лопушанський Олександр, розігруємо його, а то ж ваші ставки, чи як ти, у нас є якийсь пуш момент? Ні, в нас є, знаєш, цей козир в рукаві, який козир. Має, так, цей джокер, який має нас стимулювати. По-перше, поки ми це говорили, 5 тисяч гривень. Тако кап легесенько. Сюди, кап. Так. Віталій, дуже дякую, Віталій. К. Так, не молись. В нас, як вже говорив, TechMagic святкує сьогодні день народження, так. 9 років. Так. І з такої неймовірної нагоди TechMagic вирішив долучитися до цієї суми вже зараз і докинути 1 000 000 гривень. Хорош! Пані голови! Хорош.
така, дякую за цю ініціативу, ці всі. Я пам'ятаю, що у друга синча є десь 20 тисяч гривень. Він може докинути їх зараз, бо він хотів поставити ставку, тому, ну, так, саме момент. Тому давайте спробуємо дожати по максимуму. У нас є спеціальне таке солодке на цю тему. Є ще пісні, які не доспівав Вася. І він дуже я ж не маю співати, так? Ми маємо, ну, дати настрій. Як я дав настрій. Як Поплавський на початку кар'єри. А я вже не такий молодий. 500 гривень ще. Прекрасно. Вася, є три пісні. Є ще, ти можеш все це ще доспівати, все що ти співав. Але я тільки за донати співаю. Так, так. Добре. Ти можеш щось анонсовано, якісь легенькі, якісь... 8 тисяч гривень. Бам! Уляна. Дідзьо, вихідний. Ого! Ти пам'ятаєш оце? Я так взагалі не знаю. Жодний пік. Кромі павука нічого не знаю. Дідзьо, вихідний. Хтось знає мотив дідзьо, вихідний? А ну? Це дідзя, він в студії. Ну. Не помагає. Не помагає. Там нині нельотна погода. Не помагаєш. Ладно, там це ж дідзя, як завгодно. У нього завжди, він завжди на останніх, на останньому кисні співає. Завжди, будь-яке слово. Підрізають свиню в кінці. Антон, ти хочеш допомагати, я бачу? Не впевнений. Можна не здійдзе, я можу гірше зробити. Добре. Нині на часі свобода! Він сон-сон співає здійдзе? Без сидів, знаєш. Без неї тепер нікуди. Ти пожалуйся. Терпіть. Це знають усі до малого. Подивляться пана чмута! Бачиш, як пробивається в нього тіло? Він трошки вжимається, диви. Стерненко! Тепер, може, в моді. Бо руски то срана орда. Ти знаєш, що гроші в комоді. Ну він так, здає, на початок дідзі був такий. Віддишка з'являється. Давай, діставай їх сюди. Хоп, гей! Я люблю собі час до часу. Закинуть на військо донат. Признавайтесь, їх таке роблять. А той, хто не робить, москаль. Вихідний! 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 Клас! Це найкраще було. А буде... Це було жахливо. Наступна пісня. Вас буде фільм «Байдак контрабас» виходити? Чи «Байдак перший раз»? Байдак контрабас. Це було настільки погано, що аж було добре. Ти дивився, я не дивився цей фільм. Ні, я теж не дивився. Ти дивився фільм «Дідзьо контрабас»? А він не про... Я, до речі, дивився. Я дивився такий, ну, давай, давай, зараз я зараз подивлюся там за фільм такий, звісно ж, ще... Почав дивитися... Смішне? Смішне? Да. Серйозно? Ну, так. Да. Я дивився по телевізору, може це ефект телевізора, але, ну, типу... Було не настільки погано, як я хотів би. Ось як ти бажав. Ти хотів. Ну я хотів би, типу, такий знову зняли щось. Ні, там, типу, ну, цікавий сюжет. Ну, нічого собі. Бо так захищає фільми дідзі. Я не очікував такого. Ні, так ще одна вирізка. Було класно. Хороше. Ми проболтіли. На нього подала пісня, поспівав, у нього трошки вжилося. Поняв, дідзі трошки в нього війшов. Він такий. То нормально фільми знімаю, все класно. Ні, ти маєш такий фуй, оце індійське. Дивись, Антон, зараз можуть забрати гуси Велбоя, і тобі лишиться... А я буду співати щось? Я не знаю. Так ти... ви кожен по пісні, все правильно. Ах ти хитрий. Давай, давай. Ми... Добре, тобі я даю тобі Велбоя гуси. Ми створимо настрій, давай. Блін, я якось... Давай трошки отримую. Хто перший? Давай, хто перший, на. Блять. І, будь ласка, донатьте. Так. Уже останній крок. Бери, бери це все в свої руки, поки тут гра, неймовірно. А що це ви спорите? Хто перше співа? А. Ти виграв, давай, Сашко. Ні. Але треба дочекатися якогось доната потужного. Добре. Пише Андрій, Антон Норм. Хто Норм? Антон Норм. Антон. Я мені Антон побачив. Антон дякую, Норм. Дякую, дякую. Це найкращий коментар цього стріму наразі. Антон Норм? Антон Норм. Давайте, 666 гривень, я лупашую пісню. 666 гривень, якщо хтось готовий заплатити за цю творчість. Куплет, приспів. А як там приспів? Гуси. На різні туси. Ага. Ага, є таке. Добре. Так і написано. Ще не було, ще не було. Ще не було 666 гривень. Ну, можливо, це не станеться.
будемо сидіти. Ну, ми, давайте добре, будь-яка. Будь-яка сума, і Антон співає. Мене поїзд, я думаю, може сниг. 5 гривень. Зараз Катерина вернеться за твоїми цими подарунками. Катерина, до речі, хай забере подарунок свій. Вона виграла. Ну так, 10 тисяч я не співаю. Так, 10 тисяч Антон не співає. І Вилбой такий, всі мої співають пісні, окрім мене, скільки можна. Ніякий донат не прилітає. А давай так. Байдак заспіває пісню «Гуси Вилбоя». А, блін, 666. Ну ладно, це як я просив. Це тобі точно, так. Да. А музики не буде мінусовочки? Ні, це крінжа. Ми граємо цю гру. Як там вона починає купити? Знаєш, мене не бісить вже той вітер і купа помилок у твоїх постях. Я просто хочу, щоб ти задонатив. Побачив Мільник, а не Гордона там якогось. Знаєш, ти усю гру мені втягаєш. І лайки шери полетіли. А я не знав, що вже співаю. Ви ж цього й самі не хотіли. Нам потрібні різні твіти. І тут, щоб не сиділи діти. Під редами під реплаєм. Донатська річ, тебе благаю. Вибачте за те, що я робив. І далі я співаю. А ти донать, тебе благаю. Там вже це не написано. Антон Тимошенко дуже гарно співає. Найкращий він співець. Тут дуже гарно в мене все. Люди падають. Люди втрачають всі долі. Дякую, дякую. Дякую. Це більше... так, що... А я ж 4 таких співав. Я взагалі не пам'ятаю, ну мотив ще зловити. На мене нема слуха взагалі ніякого. Чекай, ти зараз все почуєш. О. А тебе хто? Тебе хто? Молода вивчиться. А давай разом, давай разом. О. Цю пісню, до речі, я знаю. Ти? Ми з тобою вже у віці, хлопці. Так, хоч якийсь донат нехай пролетить. Там же тобі ще й 10 гривень впало. Ну 10 гривень для війника це непогана сума. Якраз йому на стрижку скоро назбирається. Вася норм, коментар. Хорош, а він прям, ну... Це через те, що це я не співав. Так, якийсь донат. Ну, любий. А як там? Зараз. Падав без жалю. Ні, ну що тобі любий? 555 чи 777. Я на приспіві перебуваюсь, на приспіві, добре? До цього ти сам маєш. Добре. Ну, хоча б 444. Якось, може, готівка, просто киньте монету. Киньте монету. Продовжили. Монетами, бо очікування ще болючіше, ніж сам процес, насправді. Блядь, вже в тишині. О, Боже, Вилбой, вибач. Антон, вибач, будь ласка, я не хотів це зробити. Так, можливо, зал підключиться. До чогось там є у вас QR-код. Ні, так може так, зараз хтось... Кеш має. Блядь, ти перестань, не треба. Манка не може це терпіти. Не може вона не зчити. Ти фоткаєш себе просто? Так. Скільки? 444, ти скажеш? Ну, не обов'язково. 777 гривень треба, щоб Саша заставив. Ну, ладно, хай почекаємо людей. Давай. На. Киньте гріш стендаперам. Чувак, який сьогодні скинув 1200, пише. Все, полетіло. А там він пишуть, а можна пародію від, на Міля від Васі? Чи вже було? 11 тисяч... 111 гривень і співаю будь-яку пісню. Хто там полетіло? Полетіло. Амілем. Блін, Амілем, ти класно так. Ну добре, чекайте. Спіла Амілем. Так, Ярослав скинув 5 тисяч. І Світлана 700. Знає. Блін, давай верну, як вернуть бабки назад? Так, добре. Молода вовчиця, поїхали. Нормально, закидали. Щоб ти сказав. Закидали пісню. Дуже багато пішло донатів. До речі, так, диви. Так, не люблять. Може ти сів на телефон? Не співай, хай йде. Може ти сів на монобанку? Це в мене все списує, бля. Як зупинити? О, Антона, жопка з ручками. Жопка з ручками? Поїхали? Співай. Дуже багато людей не може, що ні? Падав безжалісно таск. Ні-ні, давай знову, як Кринник, він такий. Падав безжалісно таск увечері п'ятниці. Плакав на колі, бо знав, що не зімкне зіниці. Як погано. Знає дедлайн вже давно, не зумів зібратися. На що робити то все, хочу в доту гратися. І зорі прозорі вгорі, айтішнику не спиться. Туф, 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 туф. За монітором всю ніч,
аж болять очі ці. Працює, бо має мету отримати зарплату і на потреби ЗСУ закинути донати. Піднявся, так? Чи волосся ж ще раз ти почало? Так, що у нас по донатам, бо я ніби відключився. Це був я. Можна це спали ці картки тепер чи ні? Так, ти вже щось поспіваєш, що Амілі? Ну, 11 111 гривень. Ну, ти прям, може, ти трошки, хоча нормально. Нормально, що пісню Амілям проспівати, ну, куди? Дивіться. Я вчився Амілям продівати, але мене не дуже вийшло. Василь, поспіваєш Амілям пісню? Пожалуй. Ні, Амілям. Гадав би жалість на таску, вечір п'ятниць. А ми прям маємо не, до... Не, до ляма хоча б 700, дотягне. А, я думаю, що ми прям до двох маємо дожати. Ну, якби хтось скинув, я то думаю, було б добре. Там треба, це ми просто залишимо цей запис, можна ще буде донатити, але давай хоча б тут до ляма 700. Просто ми поки ми говоримо не докинуть. Ну, до ляма 700 ще 62 гривні. Ну, да, ні, 362. Ну, але це був би гарний акорд. Щось би Катерина, ви 5. Дякую. Катерина вернулася. Катерина, дякую вам і всім донаторам, і всі будь-які суми. Це фантастика. Я нагадую, всі ці гроші ми передамо на Азов. Вони знають, що робити з тими грошима. Techmagic. А який був найбільший донат наразі? І, напевно, 32 тисячі за тупості було. Ого. 29 тисяч 999 гривень від Олександра Дмуховського. Гарно. Так. 1 мільйон 700, і ти співаєш Амілім? Добре буде? Так, 1 мільйон 700, і я співаю. 333. Привіт, Ігорю, допомагаю. Так, в нас є подарунки, поки ми розбираємо. Отож, Уляна за 8 тисяч отримує подаруночок, Віталій за 5 тисяч, і Ярослав Ю теж за 5 тисяч подарунок отримує. Ми... Так, у нас є ще 500 гривень, докидується. Нам потрібен фінальний акорд. Може хтось тут? Можливо, ви щось хотіли в нас спитати з залу? А сценарій закінчився, правда, Саш? Так. Сценарій закінчився. Тепер просто загадка. Так, пані, зустрічаюся два стоматолога зараз. Є. Уже свят уже, да, свят уже вибіг, да, з Києва. Покрінжувай трошки. Ні, цього не буде. Так, у нас є 1 мільйон 700 тисяч. Хорош! Лям 700! Вибирай пісню. Ще нема. Що вибирати? Нема бабок. Нема бабок, не співаємо. Так, розкажіть, як вам днюха? Вона добігає майже до завершення. Хтось хоче? Файно. Чому? Іра, яка не з тих менчику, каже. Що вам подарували на днюху? А, точно. Ви подарували. Це ми у вас бабки забрали на днюху. Так що ти сночуєш у Львові, так? А, да? А, о, скільки вже часу? Ого. 22:47. О, новий лот, в кого я ночую у Львові. Да, потяг через пів... Ти казав, що в Підзамче можна сісти, вони пізніше не приїжджають. Так. Підзамче. Тобто... Під замче, але тобі треба рів переплисти, щоб... Чотири тисячі гривень. Ляпс за пародію на Амілі віддаю останнє. Останнє віддає людина. Вась. Ну, а звідки знаєш, що останнє? Хай скрін покажуть. Да, прям такі 4 тисячі, да, було? Софі, прям, це в пустій квартирі така, ну це реально. Не повірю, що... Ще докидайте. 4 тисячі і ще туди. Тимур 50 гривень написав тут, тут. Олександра де, Наталя дещо. Значить так, 4 тисячі є. Лишилося ще 6. Ще треба 2 рази по 4, хтось кидає і все, і робимо. Хлопці, нарешті є коментар Саша Норм. Саша Норм, оплески Саші від Норм. Може, кажись, порозганять. Було прикольно, ходив в магазин. І там в форі, коротше, ці каси самообслуговування, поняв, так, працюють. І ти ж там зважиш товар, всякий купуєш, і він в кінці каже: дякую за покупку. Слава Україні! І такі, навіть термінали. Якщо повстання машин почнеться, за нас вже точно два термінала форі. Форі. Козаки наші. Ой, ви собі, хтось з ними мутить. Хтось зустрічається з тими терміналами, приходить до них, типу, він самі. А ні, він такий слава Україні, ти такий йому. Героям слава. Слава нації, термінал такий. Смерть ворогам, так до кінця. І вже такий, ой, у лузі червона калина. Вже все.
фора. Може, не треба було нічого розганяти, бачиш? Несеться. Несеться. Якусь інформацію хотів кинути, окрім виманювання грошей з людей. Вони такі вже, скільки ви ще хочете ці коліки. Мене все влаштовує, я можу виманювати. Ну, добре. Бабки. Жартую, а в тебе що написано? Рашенська в тебе англійська, а в мене українська. Жартую назва, а в тебе англійська. Ну... Так, пишуть мені... Потрібен... Ну, я не знаю. Чекайте. Мені потрібен ведучий на 24.08. Ведучий чого? Просто ведучий. Хочете пісні послухати? Але скинули 150 гривень. Надано тобі, Саша. Можливо, поборіться за місце ведучого. Ще щось докиньте, будь ласка. Це ви вже тобі скинули задати. О, все, взяв, дата зайнята. Так. А тут є кнопка повторити, тобто я можу нажати і в нього ще зніметься чи ні? Можемо попробувати, давай. Але давай я попробую на тому, що 4 тисячі. Ні, Антон Тимошенко там є. А де, до речі, є? Ось там, все. Він десь кидав. Я кидав. Давай верхні, то 150 ще заберемо. Ні, 50 давай, ну щоб не багато. Уже 50, а ну повторити, дай. І зараз хтось в двері постукає. А ну такого. Нажимай. Нажав. А ну підніми вверх. Ні, не працює. Вась, давай, ми зупинилися. Чи ми готові це зробити авансом? Можливо, нам докинуть, щоб зупинити. Ми вже написали, відпускайте Антона, не встигне, буде ночувати у форі. Ну, в відділі фруктів, в принципі, якщо буде якась помила. Ну так, ні, ну ми не можемо, ну що ж, це треба поставити якусь точку. Я розумію, що це, як це називається, підставили мене. Вибирай пісню. Тебе, а Аміля, перше. На мені фінальна точка, бабок не скинули. 10 гривень, пожалуйста. Тамара, просто здачу, яку ти пісню вибираєш? Зараз я подивлюся, що Амілі вибере. Це вже не ти? А давай, давай подзвонимо йому, спитаємо, яку він хоче пісню. О, да, давай. Але пізно, він же ж спить, вони ж там засинають. А куди спити, що? Там вони ж в 9 лягають. Вже в 5 сумками стоять біля автобуса, так? Їдемо закупати на ЗСУ. Ой, я хочу почути це «Алло». Алло, Аміль, здорово. Таке питання. Зараз тут, коротше, стрім, і мені треба проспівати пісню твоїм голосом. І ми подумали, що ти можеш вибрати яку. Коротше, вибирай. «Дзідзьо вихідний», «Степан Гіга цей сон», «Велбой кожного», «Молода вовчиця», або «День народження», або «Родина-родина». То було гуса, не кожне. «День народження» Зіброва. Ну, не «День народження». Зараз не «День народження». Може, ми гучно мовиться? «День народження» Наташі. «День народження» Наташі? О, хорошо, так, так. Добре, все, дякую. А я тобі не скажу. Не скажу. Не найдеш. Добре, я зараз тобі скину. Так, я найду тобі реальні слова? Що, ти вже слів не знаєш? Вибач. Ого, ти прям знаєш, скупився. В Дракулі лізеш? Які там нема. В Дракулі. Там нема куплета. Це пісня приспів. Зараз я скину Амілю. Ну, так, а хтось має ще номер Раміля? Річ, ти маєш номер Раміля? Раміля? Ні, має, телеграм, якщо. Так, до речі, тобі трошки вже накидали, щоб ти вже... Так? Да? Уже до 11 тисяч долізло? Там сумарно, дивіться. Думаю, що то. Да, дивись, вже є. Ну, таке є трохи, да, трохи є. Поїхали. О, ще двушка, все, точно добралися. Двушка. Зараз подивимося, скажеш, коли дивишся? Скажеш. Та може він заснув наразі. Так. Ні, да. Куди ти вже? Ти вже... Що пишеш в чаті? Тимошенко схожий на Арестовича. Бо оце, оце я побрився невдачно, звісно. 2-3 тижні відросте, все добре. Все. Софія скинула 22 гривні, написала тепер точно останні. Оце я вірю вже, що там. Дивлюсь. Все, можемо. Оплески, оплески, оплески. Це, коротше, пісня це. Значить, це посвящається син Наташам. З днем народження Наташі, з днем народження Наташі, з днем народження Наташі, з днем народження Наташі. З днем народження Наташі, з днем народження Наташі, з днем... Тіряю, диви, може, тіряю. Ти втрачаєш голос. З днем народження Наташі, з днем народження Наташі.
Коротше, то я зрозумів, що то я тільки коли говориш, то коли співаєш, то не втрачається. Але продовжуємо. День народження Наташі, день народження. Всі разом! Наташі, день народження Наташі, день народження Наташі. Всі разом! День народження Наташі, день народження Наташі. Та я Каміль співаю, та не просто. Я Каміль. День народження Наташі. День народження Наташі. Ми вже б закрили. День народження Наташі. Все, давай тепер Техменчик переробимо. День народження Техменчик. Ну це вже Аміль тут подасть нам. Так, Петбанове, дякуємо всім вам за донати. Дякуємо, що дивилися. Дякуємо, що докидували. Дякуємо Техменчик. Всі гроші підуть на Азов. Дякуємо, що виступав Антон Тимошенко, Василь Байдак, Андрій Сенч, Віталій Кремінь, Тарас Стадницький. Дякуємо Іллі Самойленку, що приїхав. Поаплодуйте самі собі. Ви зможете ще продовжувати донатити. QR-код буде активний ще деякий час. Можливо, ми все-таки дожмемо ще більшу суму. Всім дякую, всім па-па. Стрім привів за школу Пушанський. Па-па! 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 Ура, ну чую не в форі! Ура!